Друзі, вітаю. По роботі дуже багато казали, що я, ну, що вони там казали? Я вже забув. Ну, постійно кажуть, що я з Америки. Так, а що це глядачів нема? О, з'являються. От, що мені казали, що я з Америки, постійно, там Америка, диван. Так я так подумав, чого я напружуюсь? Я ж можу лягти на диван. Правильно, дивіться. Я можу лягти на диван і з дивана. Ну, щоб все відповідало іміджу. Щоб все відповідало іміджу, вже валити як на повному пару, так? Ну, слухайте, з ситої Америки, правильно? З дивану, в затишку і все таке інше, правильно? Ну, вже якщо так вони вважають, що це саме так, то давайте вже будемо відповідати іміджу, щоб не розочаровувати наших. По роботі. Сьогодні Фейсбук, я ходжу, перевіряю, коли я вже вийду з бану, але я бачу, що ще декілька днів. Реведжука, до речі, якось його Фейсбук з бану на тиждень чи два раніше мене вивів. Він там, я там прочитав, він там нечайно щось натиснув, і вже він розбанений, він навіть не знав. І вже він почав там своє щось писати. Ну, нехай людинка пише, ну, що можна зробити. Людинка готується до виборів президента. Тобто Порошенко на другий строк, а на третій він вже думає, що він сам піде. Ну, я так зрозумів з його там повідомлень. От. Там серйозно далеко йдущі плани. Трошки почитав Facebook свого аккаунту, який забанений, читати я можу. В стрічці ж в мене там, ну, купа всіх знаменитих друзів, там Мачанова почитав. Історія з якимсь там депутатом, який там і 11 хотів сказати. 11 років він депутатствує, да? І Хрещатик перекрили, якийсь марафон був черговий. І я подивився відео, як він там розворачувався на своєму джипі. І потім він почав нити, і поліція йому не така, і все не така. Тут такий випадок, коли я повністю підтримую патрульну шляхову поліцію українську. Депутат, не депутат. Слухай, ну ти порушив. Він сам визнає, що я... Привіт всім. Він сам визнає, що я порушив, там, формально я порушив, але, і починається це але, да? Пам'ятаєте, я сам слово але використовую досить часто, але, да? Але треба на це слово постійно звертати увагу, тому що його також часто використовують, коли перша частина речення є правда, а потім йде виправдовування або маячня. Дякую за увагу. Я ще спати не лягав, ви вже всі виспались там в Європі, як я розумію. А мені щось не спиться. Приїхав я тут, я стою вже на кордоні з штатом Юта. Але я ще в Неваді, і тут ці казино, ці всі яскраві вогні, і щось мені не спиться. Я почав проглядати Фейсбук. І я подивився, Льоша Мачанов теж свою думку там казав з цього приводу. Я в тому випадку, якщо ви побачите цю історію, там на відео видно, що по Хрещатику з сторони Європейської площі, я знаю, я на машині вже поїздив в Києві, достатньо, щоб вже знати, з сторони Європейської площі по Хрещатику він їхав і біля главпоштампу там перекрито все, і треба повертатись к цьому готелю Козацький, да? І там підніматися, там дві якісь вулиці, на які треба підніматися. А він на якийсь етер запізнювався, йому щось там треба було, і він, замість того, щоб повернути праворуч, він почав поворачувати ліворуч, і одразу патрульні там, ну, зупинили, через, там вже на камері це не видно, і оштрафували. І оце воно почало там щось нити і плакати. І да, він формально порушив, але ж поліцейський, він звик в Європі, а він у нас в ПАРЄ, там голова делегації української, як я розумію, чи щось таке, ну, щось серйозне дуже таке навіть. І він звик до того, що поліцейські, якщо вони перекривають, то вони допомагають всім щось об'їхати, все таке. І коли він розвертався, там їхали машини, тобто він,
ну, нагло розвертався, і ті машини були вимушені натиснути на гальма, щоб не сталося ніякої аварії. Ну, не знаю, чи буде ця людина дивитися це відео. Не знаю навіть, може Льоша Мачанов побачить. Може побачать і двоє поліцейських начальників, які коментували, і я з ними повністю погоджуюсь. Вони дуже коректно. Бо ця людина їх образила, вона сказала, що ДАІ повертається назад. Ну, начебто вони в кущах десь сидять, в засідці і все таке інше. І він починає, ну, користуючись не таким великим досвідом цих поліцейських, як я розумію, і там і Льоша Мачанова, і інших, бо він у нас в Європу багато разів їздив, да, він там в ПАРЕ, то він вже ЦОБЕ, якщо ти в ПАРЕ, то це ти вже ЦОБЕ, да? Ну, на всяке ЦОБЕ у нас є ще вище ЦОБЕ. Так я хочу сказати цьому пентюху, цьому дебілу, який там з 2007 року у вас з Верховної Ради не вилазить, а зараз він вже якийсь депутат в ПАРЕ, да? І все це інше, я йому хочу сказати, що це твоє щастя, падлюка, що це не сталося з тобою на вулицях Брукліна. Тому що на вулицях Брукліна наші емігранти, якби побачили, що ти так підставляєш бочину, вона зі всього ходу в тебе врізалися би і отримали потім дуже гарні грошики за це. І за машину, і за білі страждання, і походили би, полічилися 2, а може 4 місяці в медичний. І тебе б нажухали дуже добре з твоєю цією, щоб ти такий борзий не був. То не треба розказувати, як за кордоном і що і як. Там на кожну хитру сраку теж знайдеться, ну, з правильною різьбою, да? А то, ну, так дивишся на людей, ну просто капець. Далі я звернув увагу також на історію. Іде великий батл між Бірюковим і Бутусовим. Хлопці з якогось там десантного штурмового батальйону, здається, офіцери навіть, їх розмістили десь, там, де їх розмістили, в тилу, причому в місці постійно розташування, там нема ні туалету, ні кухні, ні плітки якісь, щоб це приготувати, ну нічого нема. Ну як завжди, знаєте, кинули людей, займайтеся. І там хтось опублікував якусь фотку, якісь поломані ці пружини в цих матрасах чи щось таке. Ну як завжди, знаєте, ця фотка пішла там по Фейсбуку, дійшло це все до самого верху, і вже з самого верху направляють Бірюкова. Я не знав, ну я знав, що Гудеріан був генерал-інспектор бронетанкових військ. Знаєте такого, да? Гудеріана. Чули про такого, да? Це батько бронетанкових військ взагалі у всьому світі. Його книжку «Achtung Panzer» читали всі майбутні командири там, да, танкових частин у світі. От. І Бірюков у нас сьогодні генерал-інспектор всього, що щось іде не так. Особливо, коли залишилося лише рік до виборів. Да? І я в шоці, але його направили з якимось там виконуючим обов'язки цих десантно-штурмових цих військ якийсь. Його направили, щоб він там щось дивився. І він туди приїхав і подивився і сказав, що да, не дуже, але ви зрадники, ви предателі, да? Що ви таке виносите на загал і все таке інше. Причому я дізнався про цифри, що зараз, ну, я вже військовими справами, чесно кажучи, давно не займався. От, чесно кажучи, рок-два я не заглядав. Ну, я знав, куди це все йде. І клубничку, да, полуничку на тортик, я вам зачитаю своє повідомлення, воно ще російськомовне, бо я ще українську мову тоді не розмовляв. 3 роки давності, і всього-навсього в кінці січня приїхав, а це, ну, цей квітень, 22 квітня. Тобто це, рахуємо, ну, фактично трошки менше, ніж 2 місяці, як я повернувся в Україну. Я хочу звернути вашу увагу просто, що коли людина оцінює правильно, навчена оцінювати, то ви побачите цю оцінку. Ну, я сам прочитав, і я був трошки собою навіть пишаюся, що я вже тоді у всьому розібрався. Я вам хочу прочитати те, чому 3 роки давнини, і мою думку, яка в мене тоді була, і щоб порівняти з сьогоднішньою вже загальною думкою.
От, тобто Бірюков поїхав, назвав всіх зрадниками там, це зрадники, що вони цю фотку запостили, що це все виноситься з армії, все таке. І я потім вже Бутусова почав читати, і у Бутусова я вже дізнаюсь там трошки такі, ну, неприємні дуже цифри, які теж вони не Бутусов є джерелом, а він передає те, що командири йому казали, і вони кажуть, що зараз якісь контракти зробили з офіцерами, або може вони і були такими, що не можна швидко розторгнути цей контракт. Якби можна його було швидко розторгнути, то командир частини заявляє, що, ну, 50-60% составу пішло би одразу. Просто пішло б. І це при тому, що недобор зараз, шалений недобор Збройні Сили України приблизно 60%. Ви собі можете таке уявити? Там, де повинно бути 100 людей, там тільки 40. І вони це казали як аргумент, тому що, ну, коли такий недобор і такі шалені гроші зараз йдуть на оборону, да, то повинні вони бути забезпечені там, ну, за двох, ну, фактично, за 2.5. Вони повинні бути, кожен солдат або офіцер повинен бути забезпечений, да? Коли недобор живої сили, тобто особистого складу, а забезпечення грошове штатне, то вони, ну, йдуть в столовку і замість там одного того масла чи два, да, вони 4 повинні їсти. Ну, фактично так. І насправді це не так. Ну, чому? Тому що, може, саме тому, що я сказав ще 3 роки назад. Ну, давайте сядемо на машину часу. Я дякую Каріні Шварц, моїй давній знайомій з Одеси, яка, може, це відео не побачить, бо вона так і не зрозуміла, що мій аккаунт забанено, як я розумію. От, ну, все ж таки. Воно мене і в стрічки викинуло, і вона вирішила, теж почитала і вирішила перепостити. Отже, 22 квітня 2015 року Рустам Ташбаєв ще розмовляє російською мовою, тому що він був російськомовним американцем українського походження. Думаю, що це стоїть вивести в віддільне обговорення. У мене вже просто не вистачає сил для розуміння і осознання этих постоянных поисков оправдания собственной пассивности и покорной обреченности. Повторюсь, це оцінка мене, американця, про Україну знав досить мало ще, тільки 2 місяці, як повернувся, і, ну, після 20 років мешкання на Заході, да? Вот фраза моего собеседника, пытающего увести тему разговора в очередной логический тупик, которая просто порвала мне крышу. Начало цитати. Я не захищаю Порошенко і маю до нього багато питань, але... Кінець цитати. Але 3 роки тому я звернув увагу на це але. Але в мене ще не було висновку щодо псевдологіки. Я ще цьому, ну, не казав нічого і не навчав. Повторяю. Я не захищаю Порошенко і маю до нього багато питань, але... Ну так, а при чому здесь коментарі на Ютубі? Там куча вати набіжала. Ви смотрите не коментарі, а смисл сказаного бойцом, який в окопах захищає, бачите, на українську перехожу, захищає нашу свободу і можливість здесь дискутувати. Діло в тому, що я вже не перший раз зустрічаю цю фразу. Я не захищаю Порошенка, у мене к нему багато питань, але... Причому слово в слово. Я так понимаю, к Януковичу тоже в свое время накопилось много вопросов. Надо не коллекцию вопросов собирать, а спрашивать с главного менеджера страны, который на посту верховного главнокомандующего не занимается вооруженными силами и боевыми действиями, а бегает по миру с протянутой рукой, делает плаксивое лицо и лебезит перед Кремлем, постоянно создавая какие-то координационные центры и группы с участием представителей агрессора. Почему противника называют российско-террористическими войсками с экрана каждой телевизионной передачи и с каждой высокой трибуны? Если это российские, то где экономические санкции, ноты протеста на уровне МИД и разрыв дипломатических отношений с Российской Федерацией? Почему украинское консульство в Новосибирске работает по штатному расписанию? Почему украинское посольство в Москве функционирует, как будто ничего не случилось? Если это террористические, почему представители Украины проводят с ним несколько раундов переговоров? Неужели непонятно, что с террористами никаких переговоров не ведется?
Почему потом запрещают своим солдатам защищать свою землю, опираясь на Минские соглашения, которые нелегитимны и не имеют никакой юридической силы? Что это за театр абсурда? Цена билетов на представление – оторванные руки и ноги наших патриотов, жизни и искалеченные судьбы простых украинцев. Ведь депутатские, президентские детки на передовой носы не показывают. Сколько этот бред будет продолжаться и сколько вы будете говорить о накопленных вопросах Порошенко, але? Мое мнение. Кучка воров второго эшелона при Януковиче воспользовалась ситуацией и поставила целый народ в позу. И имеет по полной программе. А народ ищет любой, даже самый жалкий и несостоятельный повод, чтобы в этой позе оставаться. Наверное, нравится, когда вас имеют извращенными методами. Другого объяснения трудно подобрать. Есть такое ментальное отклонение. Я высказываюсь со всей жесткостью человека, который в позе находиться непривычен и не буду. А на вопрос, что делать, я отвечу. Идем к своим друзьям, знакомым, коллегам, обращаемся в гражданские организации и предлагаем объединение и координацию действий. Я создал Украинский политический альянс именно для этого конкретного действия. Затем выдвигаем инициативные группы и готовимся к инициации всеукраинского референдума, вопросы которого, имеющие цель избавиться от политика воровского склада ума, я чуть позже опубликую на странице альянса. Обещаю, что вопросы будут бомбой для существующей системы тоталитарного обкрадывания населения Украины. А после этого, когда они попытаются зарезать референдум на трех этапах, через которые надо пройти для полной ратификации, мы должны показать, что такое сила и единство украинской нации, если такая имеет право на существование. В противном случае это просто 40-миллионное население, с которым любой крадун и негодяй может делать все, что угодно. Может, это и есть причина, почему Путин позарился на этот кусок пирога. Подумайте над этим. Вот таке я писав 3 роки тому. Український політичний альянс. Ну, ніякої активності не було. До речі, те, що сьогодні нагадує мені, коли я звертаюся до різних організацій. Ну, організації зараз трошки почали реагувати, ну, все ж таки 4 роки, да, війна йде, і не зрозуміло, що, ну, мені зрозуміло, що відбувається, воно тільки гірше буде. А тоді у всіх була абсолютна пасивність, нікого це не цікавило, і цей альянс закінчився тим, що я зустрівся тоді з Андрієм Тарасенко з правого сектору, тоді ще був Ярош в правому секторі, я Андрію розказав свої ідеї щодо референдуму. І через пару місяців мене викрили, і сталося те, що сталося. А потім ще приблизно через місяць-два Ярош мав свою промову, зібралося десь там правого сектора на Майдані, не пам'ятаю скільки, може 2000 людей. Ну, мало зібралося, бо люди очікували, що буде дуже багато людей, а всі, пам'ятаю, були розочаровані, що так мало. І Ярош щось сказав за підготовку до референдуму, що ми будемо готувати референдум, тепер всі діла. І потім Ярош відколовся від правого сектору, і всі ці плани так і не здійснилися. Але мені цікаво, як я це бачив. Мені просто цікаво, що це було лише 2 місяці, як я повернувся в Україну, і я вже всьому розібрався. І це тоді я озвучив, що відбувається і куди воно йде. І сьогодні лише наслідки всього цього. І люди, які не розуміють, куди воно все йде, люди, які там думають, ну так буде постійно, все таке інше, вони не розуміють, що все йде до економічного, і за ним, за цим економічним колапсом, піде військовий та політичний, обов'язково. Вони завжди, це 3 таких брати-близнюки, вони завжди йдуть поруч. І саме цього, саме це саме це в Кремлі вже давно розраховано. І саме це вони спокійно сидять і очікують. Їм не треба іти і класти своїх солдат, якщо вони конкретно вже знають, чим тут все закінчиться. Да? І вони лише трошки там піділлють, то трошки там щось начавлять. Да? І цих лохів, які є українським урядом і начебто піклуються, да, про ваш добробут, згідно своїх присяг, які вони давали,
Вони розводять як лохів, а ті розводять вас далі. Да? І так воно все йде по цьому ланцюжку. От такі цікаві думки в мене виникли з цього приводу. Єдине, що я зрозумів за весь цей час, тобто я від своїх думок не відмовляюсь, те, що я тоді як оцінив ситуацію, як ви бачите, я не помилився, і воно саме так далі розвивається. Це мені тільки впевненість дає в моїх оцінках, наприклад, да, в моєму погляді. Але я переоцінив готовність українського народу, української нації. Ну, ви повинні розуміти, що я був ще під впливом того, що я бачив про Майдан, да? Я був під впливом цього масового протесту, під впливом всіх цих масового волонтерства, і як люди йшли на фронт і все таке інше. Все це було дуже свіжим ще, і тоді я розраховував, що українці, українська нація здатні на підйом. Це був прорахунок. Українська нація на підйом вже буквально через півроку після Майдану здатня не була, тому що весь актив пішов або на фронт, або хтось поліг на Майдані, або ще щось сталося. І ті, хто залишилися, вони вже на підйом були нездатні. А потім пропагандистська машина включилася на повні оберти і почали одне одному розказувати, хто чий проєкт, да? Хто на кого працює, і всі почали розбиратися, хто ж чий проєкт, і всі як занурилися в це, і так рок за роком став проходити, і дійшло до того, до чого дійшло. Так що я сподіваюся, що Конгрес та переход до дій конкретних це оживить. Всі ці альянси, всі ці референдуми, це вже позавчорашній день. Це все працювати вже не буде. Так, в кого є які ще питання? Я також дивився, що Коля Воробйов там нервує в Вашингтоні. То Порошенко, то Вакарчук. То кого обираємо? Якщо не Порох, то хто? В нього вже нерви здали. І пішли всі ці стандартні питання, які я чую вже скільки років. Якщо не Порох, то хто? І все таке інше. І що ми будемо будувати? Ну, щоб щось будувати, треба команду будівників спочатку зібрати. Цієї команди немає. Так. Щось я тут включив. Так, всім привіт, хто підключився, субота, каву пили чи ні? Олександр Березовський, звідки такі дані? Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі, задайте, будь ласка, питання розгорнуто більше. А, це про те, що проживає. Дивіться, я не буду казати вам, скільки проживає на 18 рік. До речі, це він тільки фактично почався, і як там прочитати? Я не знаю, але я знаю дане Центрального розвідувального управління за 17-й рік, да? Тобто за минулий рік. За минулий рік, це дуже важна цифра, в Україні знаходилося лише трошки менше 17 мільйонів, там 16 мільйонів 900, щось там 90 тисяч працездатного населення. Ну, тобто людей, які можуть щось робити і цим створювати додаткову вартість. Бо з додаткової вартості беруться податки, беруться національний якби прибуток, да? І все це дуже важна цифра. Ця цифра дуже-дуже мала. За минулий рік, нам вже відомо цифри, 2 мільйони українців емігрували за кордон. Тобто все йде, що буде тазик з ручкою. Бо бюджетників, я навіть не знаю скільки, треба, тут вже треба, ну, щоб це вирахувати, тобто бюджетники і залежні, да? Ну, залежні це люди вже, які по віку своєму не можуть працювати, і діти. Діти, школяри, студенти також, да? Всі ці люди, вони не можуть робити додаткову вартість, тому їх утримують. Кого стипендіями, кого пенсіями, да? Кого там
ще якось на кого там батьки повинні витрачати, десь щось там держава повинна витрачати. Тобто це все утримується вони, і плюс армія чиновників утримується за рахунок держбюджету. Але це не така вже велика стаття, якщо просто порахувати їх зарплати. А от якщо порахувати їх діяльність, тут вже серйозна фінансова стаття. І все це, щоб покрити, щоб баланс вивести на нуль, це все, ці 17 мільйонів людей повинні цю додаткову вартість зробити, заробити ці гроші, привезти їх там в країну за кордону або на територію України це зробити, заробити ці гроші, да, пустити їх в оберт, і тоді це буде покриватися. І ця цифра людей, які заробляють гроші, вона менша є. Тобто ми йдемо до конкретного економічного краху. І це ще одна з причин, бо багато з вас не розуміє, чому Міжнародний валютний фонд нас підтримує, на що вони дають нам гроші. Ці патріоти-націоналісти з освітою, як я зрозумів, вже 5 класів церковної школи якоїсь, починають розказувати, що це якась кабала, що наші діти не віддадуть, що це вони всю Україну потім заберуть заручники і все інше. Ні, просто ці гроші, якщо не будуть давати і не будуть підтримувати курс долара, точніше, висловлюючись, курс гривні, то почнеться інфляція, і за нею може статися гіперінфляція. І це будь-які економічні потрясення в Україні, вони просто собі не можуть дозволити, тому вони намагаються твердою валютою підтримати українську гривню. Щоб в банку, як це робиться, це називається інтервенція, такий є фінансовий термін, і коли загроза гривні стає, да, коли курс піднімається, тобто долар становиться міцніше, да, а гривня обезцінюється, тоді треба терміново на ринку, це працює в будь-якій країні, не тільки в Україні, де завгодно, тоді центральний банк повинен викинути тверду валюту на ринок і цим її обезцінити штучно. Штучно долар обезцінюється, тому що пропозиція долара дуже велика, і гривня теж штучно укріпляється. І отак вони тримають курс вже стільки часу. От, і ось де тут, для чого працюють міжнародні організації фінансові, вони намагаються, якби, щоб не було економічного цього краху. Сьогодні автопробіг на Травнаці до будинку Порошенко. Ну, я там, Ліза Богуцька там, да, щось теж писала десь. Я читав там якийсь черговий безпреділ, щось там, ну, я вже просто втомився, якби вже, ну, мізки вже не реєструються все. І там Ліза Богуцька, в неї якась вже нова аватарка, і вона там пише, що ми до Порошенка сьогодні їдемо. Ну, я не знаю, Порошенко вас караваєм там буде зустрічати, да? Особливо, коли ще зарані попередили, да? Всі знають, коли, наскільки... Та хазяїн буде радушний на вас чекати. Ну, взагалі страшно, коли подумаєш про те, які злочини ці люди вже зробили, ця формація, це другий ешелон, як я в квітні 15-го року зазначив дуже чітко, я сам, ну, дивуюсь собі, як я швидко визначився, хто є хто. Мені не треба було слухати там всіх цих історій, да, що я нічого не розумію там в місцевих умовах і все таке. Я дуже швидко, буквально своїм американським поглядом, проаналізував і вичислив, що відбувається. І ці люди, вони зробили вже такі злочини, що я, чесно кажучи, не знаю, чим це все закінчиться. Мені не те, що страшно, мені не страшно, але, ну, я думаю, їм повинно бути страшно. Їм повинно бути страшно. Бо коли це все стане прозорим, цивільним, я не думаю, що все буде так для них гладко, як це закінчилося для, ну, наприклад, Кравчука. Кучма, може, думає, що для нього закінчилося. Я не думаю, що вбивство Гонгадзе для нього вже закінчилося. Я вірю в те, що ні. Що буде ще розплата за це. Ну, Яник, то інша справа. Яника треба, щоб український Мосад, да, повернув Україну в скляну цю будку, да, як Айхмана, вбивцю євреїв, і судити.
І хто там у нас ще? Ну, Ющенко як-то якось спригнув, да? Получається, хто у нас? Ну, Кучма, да, Янек і Порошенко. Це три таки брата-акробата. Так, каву вже пили. Питання. Чи подали заявки на Конгрес політичні партії і які? Ні. Політичні партії ще заявки на Конгрес не давали. Ну, розголос ще недостатній, я вважаю. І зараз з бану вийде моя головна сторінка, я буду конкретно вже про це, тобто, запрошувати, а там будемо бачити. Ну, ви ж не забувайте, що поїхати на Конгрес, для цього треба сміливість якусь взяти, да? Ну, там... Ви подивіться програму Конгресу, да, яку я опублікував. Да? Розгляд питання про те, щоб оголосити Міністерство внутрішніх справ України злочинну організацію. Ну, там не кожна партія на таке поїде, ви ж повинні розуміти. Да? Що вони всі, риторика в них всіх смілива така і агресивна. Слухайте, ну якщо б вони були всі люди, ну, дії, то до такого ж безладу не дійшло би просто, розумієте? Якби ці партії були, ну, лідери цих партій були людьми дії. Ні, це люди слова. Вони навчилися, да, першим було слово, да, як там. От вони навчилися, що слово є. А коли доходить до дії, тут вже трошки важче. Так що, будемо чекати, подивимося. Вас не повинно засмучувати, якщо жодна політична партія, тобто з різних політичних партій люди пишуть і просять, хочуть бути, але при цьому пишуть, що я партію не представляю, я хочу поїхати як, ну, індивідуальна особистість, да, від себе і все таке, як громадянин України. Ну, з цим нема проблем. І якщо ми не буде навіть жодної партії, а ми наберемо лише людей, які навіть є членами партії, але вони захочуть індивідуально поїхати, і всі будуть, якщо всі будуть незалежними делегатами, я не думаю, що це щось страшне, це може навіть краще. Чи справедливе стягнення податку заробітчан закордонних до бюджету України? Ні, це такий же самий безпреділ, як ваше розмитнення. Люди, які заробляють за кордоном, вони там юридично, по всім законам правовим, відповідають за податки. Вони там зобов'язані заплатити свої податки. Тобто, як це я? Як ви собі уявляєте? Я заробив 50 тисяч доларів, там 10 тисяч чи 12 я повинен заплатити. Ну, там все поскидувати, ну, 8. Тобто, я плачу ці 8 доларів, а потім що, я приїжджаю в Україну, я ще повинен платити? Ні. Це подвійне оподаткування, це заборонено. Це порушення прав громадян. Ну, цим нахлєбничкам не перший раз, да? Ставити людей в позу, як я написав 3 роки тому. А ви поширюєте на забаненій сторінці новини з цієї. Можу підказати, як. А я не можу, тому що мені треба, дивіться, я знаю, що там затегать мене треба начебто, да? Але воно там не з'явиться, поки я там не дозволю. А я там не можу нічого дозволити, і я навіть сам себе не можу додати у друзі. Я цю сторінку зробив, коли та вже була забанена. Я сам у себе не в друзях, і тому я не можу там нічого зробити, щоб воно там з'явилося або автоматично, або ще щось. Мені вже якби давали такі рекомендації, ну, я там нічого зробити абсолютно не можу. Всі політики найняті на роботу українським народом. Так, ви є спонсорами українських політиків, вони живуть за ваш кошт. Вони повинні розуміти, що ви є спонсором, вони повинні відпрацьовувати свій кусок хліба. Ну, в них же не просто кусок хліба, в них кусок хліба, намазаний маслом, потім ковбаска, а зверху ще і корочкою припорошили. А це вже не, ну, це теж за ваш кошт, але вже не офіційно, розумієте? Тому вони на вас плювали з високої вежі. Пані Світлана питає, яку я маю освіту. Я маю освіту недостатню. Я вам відповім словами
Ебрагама Лінкольна, да, коли його питали, яка в нього освіта, він повинен був заповнювати бумаги, бо він працював адвокатом в судах. В нього не було ніколи вищої освіти, і він писав недостатньо. І працював, захищав людей в суді. Моя освіта недостатня. Чим більше я знаю, тим більше я знаю, скільки я ще не знаю. Трансляція Конгресу буде чи ні? Трансляцію Конгресу ми конкретно не будемо над цим працювати. В кого є бажання, люди подають заявки, як незалежні журналісти, будь ласка, заряджайте свої батарейки і робіть свої незалежні трансляції. Це ніхто не забороняє. Но ми, у нас нема не людей, не якихось ресурсів, щоб це організовувати. Нам достатньо того, що треба організувати. Да? Тобто чітку роботу Конгресу, на це всі, тобто нам зараз не до інформаційного висвітлювання, тому я пропоную і прошу тих, хто, кому буде дозволено знімати на Конгресі і бути там присутнім, і все, будь ласка, з цим нема проблем. Але треба отримати акредитацію, тобто треба подати заявку як на участь в Конгресі, теж саме адреса електронної пошти і все таке, але при цьому вказати, що я хочу бути як незалежний, наприклад, журналіст, або я від якогось там видання, або якогось каналу, і тоді прийде лист, відповідь, де буде сказано, що ви акредитовані і вам можна, як журналісту, там буде присутнім. Тому що є такі журналісти, яких ми не хочемо там бачити або чути, бо, на нашу думку, вони не є журналістами, вони є брехунами на зарплатні, і брехуні на зарплатні нам там не треба. Мені дуже прикро, що за умовами Конгресу деякі порядні депутати не можуть бути на Конгресі. Їх дуже мало там порядних, але вони є. А чого ви так вирішили? За умовами Конгресу не можна подавати людям з Опоблоку, з БПП та Народного фронту. І там ще треба подивитися, ті фракції крутяться біля Опоблоку. Але окремі особистості все одно можуть якби подати заявку, і ми подивимося на їх результати і голосування, яку позицію вони коли там займали, все таке. Якщо вони займали принципову позицію і їх ще не вигнали з цієї партії, але вони якби мають свою незалежну думку, свою незалежну позицію, то такі люди можуть бути, повторюю, гостями Конгресу, бо вони не можуть голосувати. Не може депутат діючої Верховної Ради мати право голосу на паралельні, ну, на тому, що буде названо паралельною структурою. Вони можуть бути свідками. Вони можуть, наприклад, розказувати, як через коліно ламаються закони, що є порушенням Конституції, порушенням регламенту, да, і порушенням засад демократії. Тобто це ознаки того, що Верховна Рада є дисфункційною організацією, яка виконує замовлення, а не працює на український народ, на українську націю. Рустам, які ще представники діаспори, окрім США, будуть на Конгресі? Ну, я, чесно кажучи, вам навіть не скажу, бо люди з усіх країн пишуть, багато людей хочуть приїхати, навіть є люди, які навіть вже немає в них українського громадянства, або не було, бо вони ще з Радянського Союзу потрапили на Захід, але вони є українськими націоналістами, вони дуже хочуть бути присутніми, просто єдине, ну, на жаль, я вимушений їм сказати, що у вас не буде права голосу, бо голосувати мають виключно громадяни України, хоч ви переймаєтесь, хоч ви допомагаєте і все таке інше, але громадяни України мешкають на цій території і саме їм вирішувати, ну, як розбудовувати своє життя. Ми, навіть співчуваючи, але в кого немає українського громадянства, ми не маємо права голосу і все. Тобто люди будуть з різних країн. Це я знаю точно. Рустам, ви знаєте, скільки в США коштує розмитнення легковика, якщо я захочу його завести? Ну, я думаю, що за 3-літровий двигун ви заплатите десь $300, і все буде вам розмитнення.
Рустам, та нічого не буде, люди і це ковтнуть про злочин всіх колишніх і теперішніх президентів в Україні. Ну, якщо ніхто нічого не буде робити з цього приводу, то ну, нічого й не буде зроблено. Давай не будемо там звертати увагу на людей так званих, да? І от люди ковтнуть, чи люди не ковтнуть. Як цей Георгій з Австралії, да? Він постійно верещить, який народ поганий. Народ не такий, йому треба, щоб другий був народ, а він не такий. А народ такий, який він є. І треба не дивитися на народ, я вважаю, а самому йти і щось робити. Шукати однодумців, робити разом, якщо одному це важко зробити. Да? І все. А на народ там озиратися і казати, ой, народ це не зробить, народ пасивний, народ не такий, молодь не хоче, молодь пасивна, молодь те... Це на серйозні розмови. Причому тут народ? Ми є. Є Ігор Залізький, є Рустам Ташбаєв. Причому тут народ? Ми з цим не погоджуємося. Ми хочемо цих людей до відповідальності привести. Давайте будемо приводити покроково. Вже менше, ніж через рік вибори президента. Ким, на вашу думку, він повинен бути? Однозначно, людина не системи. Бо система їх всіх вже навчила і привчила. Розумієте? Вони по-іншому не можуть міркувати. Вони по-іншому. Вони будуть обіцяти все, що завгодно. Вони будуть на ток-шоу розказувати про всі ваші проблеми. Але коли вони потраплять в той кабінет, коли їм дозволять вже покласти руку на цю книгу, да, і дати присягу, це все забудеться одночасно. І це все буде по-іншому. З тих діючих, хто туди рветься, я повторюю, ніхто з них нічого корисного Україні і українському народу і нації не зробить. У них усіх були шанси на це. Десь в меншому масштабі, десь в більшому масштабі. Але у них усіх, вони всі були по кабінетам, у них усіх були посади, а вони гнули коліна, вони цілували у сраку, вони домовлялися, вони щось там перетирали. Це всі люди схибленого розуму, схибленої ментальності, їх не можна туди пускати взагалі. На гарматний постріл. Їх не можна підпускати к будь-яким важелям влади. Вони всі схиблені. Це всі хворі на мізки люди. Їх не можна туди пускати. Так. Тому, якщо мені кажуть, що навіть Вакарчук, то як ну, мене персонально, хай краще Вакарчук туди йде. Але Вакарчука треба дивитися, щоб його не оточили ті люди, які Вакарчука там скурлять дуже швидко. І все. Як це зробити, я не знаю, не питайте. І Вакарчука я сказав просто для прикладу. Але повинна зайти людина, не схиблена, не спорчена, або герой війни, або, наприклад, той же Вакарчук, вибачте мене, але співаку і гурту відмовитися від російських заробітків, це треба мати трошки стержень, да, в собі, я вважаю. І все таке інше. Не дай Боже будь-кого, хто там вже був. Вони по цим кабінетам, по цим коридорам, вони повністю там ку-ку. Ку-ку, там все. Там ці люди вже все, вони не зміняться ніколи. Вони все, там все вже. І вони будуть витрачати кожен день, щоб набити свої кармани, кишені, що вони роками йшли до цього, да? Олімпу, а тепер всі витрати треба скомпенсувати, скільки грошей вони витратили, а на предвиборчу кампанію, да, Яценюк, 40 мільйонів доларів вкрав, да, в бюджеті, і всі ці діла. Це ж все треба ж собі якби скомпенсувати. І оце на чому вони будуть зосереджені. Тому не можна. Оце коли вони вам запускають цю карусель на манежі одні і ті ж. Мені просто боляче дивитися, коли я читаю коменти, як всі починають серйозним виглядом це обговорювати. Щось там одне одному доказувати, сперечатися, хто з них краще. Ви що? Це стоять горщики. І в кожний горщик хтось насрав. І просто прикрив красивою кришечкою герметично. І виходите, і там намальовано маліна, да, якась там полуниця, ще щось. Там гімно. Як коли ви гроші дасте, да, і відкривати тільки вдома, да, до хати принесете, відкриєте. І все. А наступного горщика через 5 років тільки можна купити. Не ведіться. Я не знаю, щоб вся Україна могла мене почути і зрозуміти. На жаль, це неможливо в цей момент.
Які ще порядні депутати? Ну є, є, не кажіть, не кажіть. Паша Костенко, порядна людина. Тарас Пастух, ветеран Дебальцевого і війни, порядна людина. Єгор Соболєв, не разу його на брехні не піймав. Семенченко, як я його зустрів в 2014 році, перший раз в своєму житті, так по сьогодні я не бачив, щоб людина або збагатилася, або якусь там дуже велику користь собі мав всього, і все таке. І постійно ризикує, і наражається на небезпеку, да? І постійно їм не дає спокійно спати. Я вважаю, що це позиція. Це позиція. А ви спам'ятаєте, яким він був героєм і Бетменом, да? Поки він не зняв балаклаву. Спам'ятаєте це, ну, дитяче відношення до своїх власних захисників. А людина зняла балаклаву, все, обличчя не таке. Ой, ти боженько, обличчя не таке. А потім цю Севастопольську газету знайшли. Десь він там щось намагався колись балотуватися. Наче це злочин якийсь. А те, що він ім'я та прізвище поміняв, то ти що? У радянських людей це сьогодні ти танцюєш джаз, а завтра родину продаш. Розумієте? Ну, мечня. І все, і воно як приліпилося, і як Ахметка на нього з порохоботами погнали, який він аферист. І дивишся вже все. Вам, якщо 100 разів одне і те ж повторити, як Геббельс ще вчив, да? То все вже, дивишся, половина з вас вже починає розказувати, який він аферист. А ви ці афери бачили. А що він всіх афер ну, має? Вишки Бойко – це афера. Роттердам Плюс – це афера. Комунальні платежі – це афера. А де результат афер Семенченко? Де, ну, якось там, я не знаю, ну, я був у нього в хаті, я бачив цей посуд, ці різні виделки, різні ложки. Я ж бачу, коли люди переїжджають з місця на місце, і нічого в них немає, нічого не зібрано. Я ж це, в мене ж пильне око, ви що? Я ж це бачу дуже швидко. Троє дітей бігає по хаті, жінка, і ці виделки, всі ці чашки разнокаліберні, да? Де що побилося, де що не забилося. Я ж бачу одразу. І зайдіть додому, до Бойка, до Порошенка, побачите ці сервізи, да? Як там все у них стильно. Рококо. Позднє бароко, рококо і приватні церкви. Ну то давайте вже якось, ну, пріоритети розставимо. Давайте, якщо Семенченко у нас аферист, то давайте з ним, як з аферистом, будемо розбиратися, ну, по ранжиру. По ранжиру нам треба спочатку з рококо-барококо розібратися, да? Золоті батони, там ці в тогі Цезаря і всі ці діла, да? А потім дійдемо до такої дрібної сошки, як Семенченко. Бо там у вас ці його сервізи так звані, вони вас не дуже впечатлять. Шухевича хотілося б запросити, думаю, будемо запрошувати, хоча він з радикальної партії. Ну, а що зробити? А він, може, вже і сам не радий, а що вже вчепився, вже їде в цьому потязі. Олена Сотник, Самопомочі. Дуже порядна людина. Є така проблема, як авто на іноземній реєстрації в Україні. Чи знаєте ви раз про це? Ну, звісно, я знаю. Я БМВ своє в контейнері привозив в Німеччину, потім возив в Україну. І Наливаченко мені таку головну біль зробив. Вони мені поставили в американський паспорт, що 5 років я не можу в'їжджати. І я машину на рік віз. Через рік її треба вивозити, як дебілу якомусь, да? І знову завозити. А знову завозити, а мене як американці, вони вже не хочуть. І вже завозять мене як українського громадянина. І ця машина на 10 днів тепер заїжджає. Я кажу, ви що, прикалуєтесь? У мене квітки на літак. Я улітаю на півроку через там 8 днів. Як я її не вивезу вчора. А що можна зробити? І все. Як ви бачите, і вирішення? Вирішення є дуже просте. Машини власного використання, розмитнення, усе розмитнення, абсолютно все розмитнення, повинно коштувати 10 центів за кубік. Машина повинна бути не старша 10 років, і кожній машині, кожна, повторюю, машина, якої є 3 роки або більше, повинна вже їхати з каталізатором. Тобто проїжджаєш прикордонників, митників і показує, що ти придбав новенький каталізатор.
бо ти його будеш міняти. Чому? Бо будуть стояти станції, які будуть робити тест-драйв, так званий, да? Буде сідати механік за кермо вашої автівки, і там такі ролики, і він буде їхати і газувати на різних швидкостях, і машина буде аналізувати вихлоп газів. Да? А всі ці «Жигулі», «Запорожці» і все це інше, ну, можна людям, я думаю, дозволити ще пару років цим покористуватися, і це все повинно йти вже в історію. Все. Бо воно тільки портить дуже сильно екологію і воздух. І все. І розмитнення вам повинно коштувати 10 центів на кубік. Це означає, що якщо ви заїжджаєте в Україну, ви придбали собі BMW X5, 3-літровий двигун бензиновий, ви платите розтаможку, розмитнення за цю машину $300. Прямо на митниці заплатили і забули. І воно дуже швидко рахується, воно дуже швидко платиться. І коли все це просто і однаково для всіх, чого не буде? Не буде зловживань. Їх не буде. А по-порошенковські зловживання – це інше. По-порошенковські, щоб не було зловживань, і ми трошки там розмитнення зменшимо, але вам тепер не можна рік машину продавати, щоб не було зловживань. Коли радянська свиня командує парадом, то це радянський парад, виходить, зрозуміло, да? От і все, як вирішується це питання. А якщо ти на іноземній реєстрації, якщо я не хочу вішати українські номери, то я заїхав на рік, ну і через рік треба, наприклад, виїхати. Ну, нічого тут страшного нема. Можна сісти, виїхати і знов назад заїхати, якщо треба. Така справа, невеличка. А можна, щоб не заморачуватися, віддав там $300, там $400, $150, який двигун, да? Та й все. Та повісив українські бляхи. Пішов реєструвати, заплатив там податок на шляхи. 1500 гривень чи скільки. Та й все. От як вирішується ця проблема? Бо українцям треба автомобілі, щоб були. Столицю з Києва треба переносити, щоб Київ стародавній зберегти. Столицю бюрократичну з Києва треба винести кудись там, я не знаю. Кудись там на лівий берег і трошки від Києва. Ну, щоб Бориспіль не колупати, теж, мабуть, не треба Бориспіль. Але десь отам, що там поруч Бориспіль, це як його, що там, ай, забуваю постійно, це населений пункт. Тому що столиця штату Нью-Йорк не знаходиться в Манхеттені або в Нью-Йорку. Знаходиться в невеличкому місті під назвою Олбані. Туди вся пошта йде, там знаходиться уряд штату Нью-Йорк. І в Україні нам треба, ну, Верховну Раду цю імплозив зробити. Знаєте, як старі казино в Лас-Вегасі взривають, да? Щоб вони не розліталися по всій там місту, да? А щоб вони так внутрі западали. Оце треба зробити з цим приміщенням Верховної Ради, да? Щоб мрія Надії Савченко збулася, але без крові. От. І побудувати сучасне скла, прозоре, абсолютно, щоб її екскурсії можна було водити, як в рейстах, да? І всі діла. Я вважаю, у вигляді тризуба, 4 колони скляні такі, да? Вони края тризуба, і посередині така, як піраміда єгипетська, і коли з будь-якого боку дивишся, ти бачиш тризуб. І таким повинно новий український парламент, може це буде конгрес називатися, чи ще якось, отак воно повинно бути. Все сучасне, все біометричне, ніяких кулуарів, сховатися нема де, все бачить, та й все. Ну, вижигати треба цим каленим залізом це все. Там вже тільки зроби десь штору, вони вже за цю штору зайдуть. Тільки постав колону, за нею вже Добкін побіжить, розумієте? Ну, це як собака і цей пожарний гідрант в Нью-Йорку, да? Собака тільки бачить цей пожарний гідрант, вона біжить там цю територію помітити. Це вже рефлекс. Поставте колону, Добкін туди побіжить, за нею одразу ховатися. Ну, а як ви думали? Поставте штору якусь, там вже такі, як Порошенко, будуть з кимось там вже за рукавчик одне з одним щось там перетирати, як треба, що робити. Ні, все повинно бути прозоре, все повинно, всі повинні бачити, хто на місці, кого немає, хто чим займається, та й все. Так що Добкіну придеться це робити в туалеті. Ну, я не думаю, що Добкін взагалі в цьому новому парламенті навіть може туди з'явитися.
Як ви збираєтесь спільно кандидата в президент України подавати? Будете збирати гроші на заставу? Саме так, да? Чи хтось стане спонсором? Хто? А хто стане спонсором? Ніхто не стане, будемо збирати гроші. Як ви собі це уявляєте? Ваша думка щодо Наливайченка? Брехун, піарщик, гнида і вбивця. Вбивця. Ця людина може дати наказ на те, щоб людину повезли в ліс вбивати. Що він зробив відносно мене? Єдине, що він не знав, такий бравий наш професіонал, що я був на той момент американським громадянином. Він думав, що він простого пересічного українця, зараз вони завалять, закопають там десь або втоплять, та й все. От і все. Все. Мені подобається, як він назвав свій цей політичний рух. Справедливість, да? Це оце їхній цинізм. В назвах прямо в цинізм. Справедливий він дуже. Дуже справедлива людина. От. І людина, коли вона витрачає там на дні народження, вибачте мене, по 150 тисяч доларів, за підсумками, да, журналістів, які за цим спостерігали, то я, вибачте, на посаді керівника СБУ, або там дипломатичних посадах, на яких він був, де це він наколідував такі гроші? І щоб утримувати цілу політичну силу, де він наколідував? Що тут думати? Тут нема що думати. Колись я його вважав прозападним, справді, да, і все. Ні, він з тих, що, ну, в сраку Запад буде цілувати, да, він до Кремля не побіжить, він буде там в Вашингтоні бігати і всіх в сраку цілувати, але при цьому він хоче брудними руками побудувати чисту Україну. Ну, вибачте, таких, ну, не буває таких див. Ну, не можна це не станеться. Коли кажуть Юля там, ну, не буває. Ну, люди, які корумповані до мізга костей, вони чисту країну не побудують. Вони лише очолять корупцію. Те ж саме стосовно, ну, Наливайченка. Так що, ще нема часу їм займатися. Я ще в суд на нього в Штатах подам, щоб він, бо він щось розлітався туди-сюди. Ну, хай гроші повитрачає поки що, а там розберемося. Ну, я думаю, що буде момент, коли йому буде або на суди треба буде з'являтися, або закінчиться все те, що він буде як Юра Луценка, а Юра Луценка у нас в Штати потрапити не може. Да? Якщо я видам те, що в мене є, і те, що там в Госдепі знають, ну, просто я, якби, я повинен це подати. Вони ж за мене не будуть там це робити. Так не робиться в сучасному світі. Постраждавший повинен подати скаргу легально. Коли я подам, то я думаю, що у Наливайченка ці польоти і ці піари в Вашингтоні дуже швидко закінчаться. А зараз нас хто там ще полетів? Ще у нас пан Аваков взяв з собою пана цього Геращенка, Весільчика У, да? Взяв з собою пана Аброськіна, той в формі, як солдафон, приїхав до Вашингтон. І вони поїхали в Вашингтон. І знову, це ж одна і та ж фірма, їм готує ці зустрічі, да? Ну, в розклад, тобто. І та знову Капур там, і те, і всі ті. І вони обговорюють якусь безпеку, вони обговорюють якісь правові питання. Очільники корупції українські їдуть, кати і вбивці справжні, їдуть обговорювати правові питання. Ну, це вже просто смішно. Якби не цей конгрес, я б трошки зайнявся вже цим. Але поки що в мене нема на це часу. Ну, нічого. Знаєте, є такі блюда, які краще подавати холодними. Все буде нормально. Зараз пріоритет інше. Нам треба побудувати могутню організацію. Рустаме, будь ласка, що ви можете сказати про пенсійну реформу, про вихід людини на пенсію за віком, коли прожитковий вік 60-70 років? Оце велика проблема, тому що люди живуть в Україні на 20 років коротше, ніж в Сполучених Штатах. Тому, коли в Сполучених Штатах в 65 років люди виходять на пенсію, в них є, ну, запросто 20 років, це вважається мінімум. Люди живуть, насолоджуються життям, купляють такі великі автобуси, ззаді цепляють джипа, до нього три велосипеда і поїхали по всім паркам, да, на Аляску, туди-сюди. А хто на круїзні кораблі, а хто ще кудись. Пенсія – це, ну, кажуть, що в Америці краще за все живеться дітям та пенсіонерам. Всі інші повинні пахати. От. Ну, добре, це не дуже смішна тема, до речі, це серйозна тема. Яка повинна бути пенсія, як це повинно робити в Україні? Це повинно робити в Україні так, як це працює в Америці, в Канаді, в Німеччині. Люди повинні, тобто пенсію розділити на 4 частини.
умовну пенсію розділіть на 4 частини. Так от лише четверта частина, тобто 25% вашої майбутньої пенсії, повинна сплачувати держава за те, що вона щось там в цих податках утримує на цю пенсію, як воно у вас зараз, да? Тобто пенсійний фонд. Це повинна сплачувати держава. Але 3/4 пенсії під наглядом держави, держава повинна виступати як регулятор, як це працює в Сполучених Штатах Америки, 3/4 йдуть на фондову біржу міжнародну. Найближче до вас є на Франкфурті Майні в Німеччині. Міжнародну біржу, і там для вас спеціалісти роблять портфоліо. Це держава їм сплачує за ці послуги, і вони роблять портфоліо. У вас потім на інтернеті є можливість це портфоліо трошки змінювати. Да? Ви можете там трошки пересунути акції. Вони купляють на ваші гроші, які від вас щомісяця йдуть на цей пенсійний фонд. Ця програма називається IRA або 401k в Сполучених Штатах Америки. Є вона двох типів. Звичайний і ROTH. ROTH – це означає, що ви сплатили вже податки, і потім це вам чисті будуть гроші. А якщо ви не робите ROTH, а робите звичайний, то тоді ви більше тоді можете покласти грошей. Ну, ці гроші, вони ж відсотки наробляють, теж більше, але коли ви вже на пенсію виходите і берете звідти гроші, то ви сплачуєте податок на ці щомісячний цей, якби, як це називається, коли ви забираєте ці гроші. Да? Ви самі собі назначаєте, скільки вам на місяць, скільки ви собі будете платити. От. І я вже розказував, як це працює. Наприклад, в мене, в компанії, в якій я працював, знайомий водій, він в компанію потрапив 26 років і почав на 401k, звичайний, тобто без податку, потім податок сплачувати, класти гроші. А компанія, роботодавець, згідно законодавства американського, якщо це не якась ліва, да, організація справжня, ця компанія повинна теж, вона пропонує бенефіти людям, які працюють, і ця компанія на кожне $100, які він клав туди, ця компанія клала $133. Такі були високі бенефіти. Класти по закону американському максимум, що можна, це 6% своєї заробітної платні до налогів, до податків. От. І коли людина заробляє $5000 на місяць, то, зараз я скажу, скільки це, 6%, це 10% буде $500, 5% буде $250, тобто людина клала туди щомісяця $275, наприклад, 280, а компанія ще $300 докладувала. Тобто щомісячно в нього на пенсійному фонді потрапляло $500. І це під 14% річних крутиться там. Спеціалісти маркетингові, вони знають, куди їх вкласти. Вони їх, як правило, розкладують по трьом папкам. Одна папка – це високий ризик, але високий відсоток. Друга папка – це середній ризик, так званий blue chip. І третя папка – це бонди, оці всі облігації. Там дуже маленький ризик, але там маленький відсоток. І всі ці три різних папки, вони одна одну, якщо якась економічна незрозумілість, да, вони одне одну витягують. Бувають роки, коли дуже низький процент, і воно не дуже заробляє, але потім це все проходить. І за останні 120 років середньогодовий прибуток 14% цих mutual funds. Отак функціонує все в цивілізованому суспільстві. Уявіть тепер, ви працюєте все своє життя, ви сплачуєте в пенсійний фонд України, і це вам за це буде, ну, на сьогоднішній день, наприклад, да, 1500 гривень ви отримуєте. Ясно, що на них прожити не можна. Да? А 3/4 того, що у вас взагалі йде щомісячно на пенсійний фонд, у вас йде в тверду валюту на міжнародну біржу цінних паперів. І я вам розкажу, які це гроші. Ця людина, яка ту суму, що я сказав, що вона відкладала, тобто він 280, а компанія ще 300 докладала, як ви думаєте, він 65 років вийде на пенсію, ми з ним підраховували, скільки в нього там буде лежати грошей. Як ви думаєте, яка сума? Його пенсійний фонд на момент його 65-річчя і виходу на пенсію буде складати, ми врахували, приблизно $1 380 000. І тепер він може
звідтіля брати щомісячно, навіть так, щоб ця сума не знижалася. Бо ця сума під 14% у середньому продовжує зростати на рік. 14%. Ну, з мільйона 14% це 140 тисяч доларів, якщо хто не розуміє. Да? Тобто він тепер може знімати там 80 тисяч доларів щороку, а ця сума, вона не зменшується. Вона... Це так дуже багато людей саме так живуть в сучасній країні. І по заповіту він знає, що він стане стареньким. По-перше, в ньому забезпечена вся медицина, забезпечений спеціальний цей дом престарелих, ці хоспіс називається, да? Там супер-дупер в них нагляд за цими старичками, ці діла. І потім ці гроші перейдуть його там дітям, чи онукам, чи що, кого він заповітів каже. І цим вже дітям і онукам вже легше, він може поставити terms, тобто умови, що там онук не може взяти і поїхати в казино і все це програти за ніч. Це робиться спеціально. Він робить trust fund, там є адвокат, який має право дати цьому нащадку тільки таку суму у місяць. А цей фонд продовжує там крутитися і все таке інше. Потім він потрапляє в величезний хедж-фанд. Да? Ну, а Яценюк у нас в хедж-фандах, він по-другому. Да? Яценюк у нас, починаючи з Укрзалізниці та інших, там, які в нього були корпоративні діла, він більше ніж 500 мільйонів доларів вивів з України, за даними, які я вивчив в офісі сенатора Маккейна. І його сестра рідна або двоюрідна, вона в Санта-Барбарі, в Каліфорнії, і там величезний хедж-фанд, який крутить цими пенсіонними фондами, і там ці грошики лежать. І пан Яценюк у нас забезпечений на все життя. Я не знаю, чого він продовжує лізти в політику, але це апетит, да? Приходить під час їжі, як я розумію. Отак от. Але отакі повинні бути пенсії. Тоді вам, коли ви становитесь старенькими, вам, ну, плювати, що в Україні, який там уряд, чи Піночет прийшов якийсь до влади, чи знову якийсь Порошенко, це нещастя якесь, да? Чи якийсь там шапкокрадник, чи ще щось. Знаєте чому? Тому що вам ці 1500 гривень нічого не вирішують. Ви до цих 1500 гривень ще отримуєте 1000 доларів в місяць своєї пенсії, свого фонду, з тих грошей, які ви туди перевели і там наколядувались за ці 40 років вашого робочого стажу, або 30, або 35. А вже здоров'я – це інше. Їжа, якість їжі, якість охорони здоров'я, якість ліків, якість екології, де ви мешкаєте. Да? Пиль, алергени, якість повітря, все це діла – це вже сучасна держава повинна бути, щоб люди мешкали довше. І плюс культуру треба міняти. Да? Розуміти, що випити відро – це не обов'язково. Це нічого крутого в цьому немає. І так далі. Рустам, за умовою подачі заявки на Конгрес потрібно два поручителі. Чи достатньо двох поручителів, наприклад, з Фейсбуку? Поручителі ви повинні вказати контактну інформацію. Нам треба знати телефони, і ці люди повинні вас знати особисто. Тобто, якщо ви якогось друга хочете з Фейсбуку, я не думаю, що це буде працювати, бо якщо ці люди з вами ніколи навіть не зустрічалися, то як вони можуть поручитися за ваші слова там або за ваші вчинки, розумієте? Поручителів треба знаходити людей, які фізично вас знають, до яких можна, наприклад, позвонити і спитати, там деякі питання їм задати просто. Бо друзі на Фейсбуці – це не обов'язково друзі в реальному житті. Якщо Конгрес обере кандидата в президенти і подасть його кандидатуру до ЦВК, а СБУ, наприклад, об'явить Конгрес терористичною організацією, пан Сергій, ви мені постійно, вже на протязі деякого часу, ну, я розумію, що ви підтримуєте ідею Конгресу, але от у вас я бачу така от, ну, боязнь, чи як це назвати, ви постійно мені задаєте питання, що, якщо щось піде не так. Конгрес не можна оголосити терористичною організацією, тому що Конгрес – це не організація, це подія. Зрозуміло? Конгрес оголосити терористичну організацію не можна. Таємно екзекюту можна оголосити терористичну організацію. Ну, кого завгодно, вас можна оголосити терористом. Ну, тобто український уряд, він може все, що завгодно. Но Конгрес
не можна оголосити, бо це подія трьодневна, під час котрої ніяких терактів не відбувається. Це не може бути терористичною організацією. Організація – це організація, конгрес – це подія. Якщо інші називають організацію конгресом, то це їхні проблеми. Це люди, які просто не розуміють, що не може бути організації під назвою там Конгрес українських, наприклад, націоналістів. Ну добре, ну вони вирішили, що він як постійно може діючий чи щось таке. Ну, то інша справа. Перший національний український конгрес не можна оголосити терористичну організацію. Це подія, яка буде тривати всього 3 дні. І не придумайте жахливих сценаріїв, бо мені аж страшно становиться, як я вас починаю читати. ЦВК законно відмовить у реєстрації такого кандидата. Ні. І прочитайте закон про ЦВК і що там написано. Що вони можуть відмовити, а що вони не можуть відмовити. Це бурхлива фантазія, мені ваша подобається, але це ви дуже багато часу витрачаєте на те, щоб обговорити, чому чогось не можна робити. Ні, треба зосередитися на одній причині, чому це робити треба. Парасюк. Да, порядна людина, я вважаю. Я особисто з Парасюком знайомий, бачив його, батька його поважаю. І Парасюк, і його батько будуть запрошені як почесні гості на конгрес обов'язково. Смілива людина. Людина, яка, ну, перегорнула серйозну сторінку історії України. Ну, і завжди, ну, на жаль, це хворе суспільство, де люди будуть обговорювати, як він, який він хуліган, який він маргінал, який він такий. Слухайте, щоб не Парасюк, то я, ну, Яник сидів би там до кінця. До кінця сидів би. Тягнібок, Кличко і ця лиса куля в лоба договорилися би, і він би там сидів до кінця. Так що не плутайте, будь ласка. І майте, ну, повагу до того, що ви не зробили, а інша людина зробила. Так, я не знаю про спартанський образ житті в Америці, я не буду зараз про це розказувати. Люди є різні, в Америці ви знайдете все, що завгодно. Будь-яких людей, хто живе лакшері стайл, хто живе взагалі там. Хижину дяді Тома я бачив, постелі людина побудувала, і сонячні батареї поставили, і просверлила собі дирку для води, і все, і живе там. І взагалі не залежить від цивілізації. Атомна бомба впаде, йому буде все одно. Їх, до речі, багато. Вони називаються преперс. Вони навіть знають, як електричество зробити. Щось там намішати в якоїсь консервній банці. Туди посяти, і місяць буде лампочка горіти. На Ютубі можете піти і подивитися. У них все вже чітко. Вони вже приготувалися до будь-яких подій. На конгресі ночівля в готелі, госпісі, мотелі. Яка країна прийме конгрес? Пан Степан Кондура, я вже вам казав і не раз, і іншим повторюю. Всі, хто зареєструвався на конгрес, ви дізнаєтесь країну і місто, де буде проходити конгрес, за 2 тижні. Вам кожному індивідуально на вашу поштову скриньку прийде ця інформація. І тоді у вас буде 2 тижні, щоб позвонити, щось дізнатися, або на інтернеті замовити собі. Ми зараз вже почали процес потрошку бронювати ці, як їх, не хосписи. Хосписи – це для стареньких людей. Це коли люди вже, ну, до смерті йдуть. Не лякайте мене. Хоспіс ми нікого розміщати не збираємося. Ці, як їх там, хостели. Хостелах. Ми вже почали там місцевих там перевіряти, де що можна вже потрошку бронювати. Столицю в Переяслав чи Чигирин підтримує. Ну, кудись треба переносити, тому що ви, ну, я їздив вулицями Києва. Коли ця вся депутатська шобла валить кудись на свята, то це свято на вулицях. Можна проїхати хоч колись. Нема такого трафіку, нема нічого. Київ треба буде захищати, тому що, дивіться, у людей з'явиться багато автівок. Це велика буде проблема для старинного міста, це буде проблема і для інфраструктури, і, ну, це кошмар буде. Тобто треба робити програми, коли люди живуть на окраїнах, і люди
повинні ми змінити трошки потужність метро, тобто додаткові поїзди, вони повинні там більше їх виходити в час пік і всі ці діла, да? І система така, як працює там в Європі, в Америці, тобто люди на машині, тобто подорож 30-40 хвилин від конечної цієї станції метро, це повинно бути стандарт. Тобто люди повинні розселятися навколо Києва. Ви сідаєте на машину, ви їдете, гігантська парковка, у вас жетон свій, там всі ці діла, ви приїхали, запаркувалися і одразу в станцію метро, і вже на метро ви потрапляєте, куди вам треба. З роботи те ж саме, на метро, на машину і поїхали додому. Тільки так, бо якщо всі ці машини повалять в Київ, то, по-перше, ніхто нікуди вже не доїде, по-друге, це буде екологічна і інфраструктурна катастрофа. Ну, уявіть, ви зараз знаєте, що в Києві відбувається. Уявіть, що в три рази більше стало машин. Бо буде саме так. У людей з'являться гроші, люди почнуть купляти. Що далі? Куди їх дівати, ці машини? Ну, Київ треба охороняти там кожну будівлю, що вони зараз ламають і все. Це ж варвари. Це ж просто варвари. Ви знаєте, я, до речі, сьогодні почитав там Бутусова, цього Касьяну, цю між ними перепалку, і я відчув, за те, що я перейшов на українську мову, я вже, це вже для мене якесь чужде. Я так дивлюсь на це, і от я пройшов цю трансформацію культурну, а ці люди досі розмовляють російською мовою, і вони якось вже окремий світ для мене. От окремий світ, в них якась своя тусня, постійні розбори, щось у них оце з пустого в порожньо. Це руськомовна Україна, я тепер так їх називаю. Це руськомовна Україна, це люди з дуже серйозними наслідками радянської хвороби, ніяк вони з тим розстатися не можуть, і в них ці радянські розбори, і всі ці радянські сентенції, і все по-радянськи в них, і це от, ну, час зупинився там, все, розвитку вже нема. Мені шкода цих людей. Мені шкода. Все, вони вже мумії. От відчув, я сьогодні це відчув. Я поліз, і я згадав, що я раніше це читав, і нормально читав, і не реагував, а зараз я відчув, наскільки вже я віддалився від цього. Все, це для мене якась каста там окрема. Хай хто на мене як ображається. Для мене це окрема каста людей, які застрягли в совку. Вони себе вважають там сучасними, вони вважають себе українцями такими там, і все таке, і за Україну, і все вони бігають, і все вони там щось, ну, діяльністю громадською займаються. Але це люди, які застряли в совку. Застрягли. І вони все по-совковськи, і розбориться, сварки, все як в совку. Ти можеш, я вважаю, розмовляти російською, якщо ти, ну це не російська, це така одеська, я її називаю. Якщо ти мешканець Одеси, тоді я, ну, на це спокійно реагую. Все інше, там нема чого розмовляти цією мовою, просто нема. Одеса може це зберегти як таку екзотику, начебто, знаєте. Ну, в них же своя мова, вона там чисто одеська, да, з цими єврейськими акцентами і все таке інше. На це нормально, ну, як так і повинно бути. Але коли хтось починає там російською, я вже бачу, що все. Це вже все, це вже, ну... Про Парасюка що скажете? Вже все сказав. З повагою відношусь до хлопця, який при мені послав на три букви Грицака, коли ми з Парасюком були в АТО. При мені, по телефону, він так на нього кричав, що я був в шоці, я вирішив, що це людина з залізними яйцями, однозначно. Грицак, голова СБУ, Парасюк його посилає і кричить, там ти, кого ти там назвав, що ти там сказав. Він би, ну, щоб нога могла достати, я думаю, там би Грицаку було б дуже тісно, де він там був. Ну, ви можете себе уявити, яка в них злість у цих Аброськиних там інших, яка в них, що ох, ми тебе достанемо, ох, ми тебе там десь пришкваримо, да? Я зараз подивився, що там Луценко якийсь заяву робив і кого він саме подав знімати недоторканність. Ну, Луцик, давай. Ти що думаєш, Луцик, ми до тебе не доберемося? Ой, ти такий тупий, ти навіть цього не розумієш. Бо ти такий тупий, твої ці нарізки, що ти робив, боже, я там так сміявся.
як він ту тьотю послав. Тьотю, якусь брошку тут між цицьок повісили, пам'ятаєте? І тільки ложка така мількає. І ця тьотя розмовляє, виводить на розмову цього агента НАБУ, і потім вони кажуть, що це доказ, що вона чесна. Який же це доказ, якщо вона знала, що на ній камера висить? Ви що? Це тільки Луцик таке міг придумати, ну, я не знаю. Ну, що поробиш? Ну, Кугут. Кугут став генеральним прокурором. Так що, ну... Да, вони можуть будь-який цирк влаштувати і почнуть знімати недоторканність. Ну, чим швидше вони знімуть цю недоторканність, тим швидше, я думаю, ми з них теж щось знімемо, да? Скальп. Скальп, да, є така індіанська тема. Козак Ревлюк вже приготувався, вже оселеця стриг, щоб скальп ніхто не зняв. Я так думаю, чим круче автівка, якою ти їздиш, тим менше оселедець козацький, да? Та Парасюк – золота нога України, і не тільки золота нога. Слухайте, ця людина крикнула: «Підемо і покрошимо з калашників», і все. І ця тварина всялась і побігла. А ті всі соплі жували, всі лідери так звані. Та все. Людина вийшла і сказала те, що народ думає. Бо всі ж, ну... От що я 3 роки тому написав, що якесь незрозумілий реверанси. У вас постійно якась церемонія, як цей Людовік 14, пам'ятаєте, як вони там кланялись, да, по 100 раз? А це ви поки по 100 раз якісь реверанси не зробите, я цього не розумію, я вибачаюсь. Я з сторони ковбоїв, тут все чітко. Так або ні, або револьвер достали та в лоба кулі пустили, а не ці реверанси. Потім дивишся на цих, читаєш цю Соню Коштін, ну да, що там ця триглавий дракон цей. Боже, ну гріх сміятися, ну я ж не можу просто витримати цей яцик, ця куля в лоба. Боже. Боже, яких людей ви якось витягуєте на ці керівні посади, ну це я просто в шоці. Наливаченко крутився поруч в Саакашвілі, винюхував все, що у них. Він не те, що винюхував, він думав, якщо у Саакашвілі щось піде, то він там за паровозом ним теж кудись піде, да? Він публічно не покається, тому що я йому пропонував, і замість цього вони там обісралися, і вони зі мною почали в ігри грати. Лубківський почав там через посередників мені писати, що ось про щось ми будемо домовлятися, але давайте не в публічний простір, і все таке. Ну, я почекав трошки, а потім сказав, знаєте що, ну, ви явно не збираєтесь вибачатися, ви явно не збираєтесь каятися, ну, мені навіть легше, бо спалився саме Наливаченко, а не хтось інший. Мені навіть легше на нього все повісити, та й все. А він хай там доказує, що він не придурок в американському суді. Парасюк, Семен і Соболєв їдуть. Пан Сергій Вітнесенко, ви мені стільки питань задаєте, і мене вже це починає трошки напружувати. Пане Сергій, заспокойтесь, будь ласка, я вас прошу. Ви вже починаєте лізти в деталі якісь, які я трошки вже, ну, я не хочу вас в чомусь підозрювати. Я думаю, що це у вас просто така простота людська, мабуть. Давайте дочекаємося Конгресу і будемо дивитися, як там все буде відбуватися. Щось ви мене багато вже таких на технічні деталі переходите. Так, дякую, що ви мене слухаєте і що вам подобається, як я розказую. Ну, слухайте, я з вами спілкуюся, як спілкуюся з друзями. Розумієте, навіть якщо ви в мене не в друзях на Фейсбуці, ну я так, всі, хто мене знають, все моє життя, я саме так з людьми спілкуюся. У мене нема двох облич, да, що я там маску втягаю на прямий етер, я йду, да, і Петя Порошенко українською мовою. І от зараз хтось прослухав Мельниченка і каже, я вірю в те, що це голос Порошенка, тому що я з ним там годину був в кабінеті і чув, як він спілкується, коли камери не дивиться. Він каже про те, що Порошенко, незважаючи на те, що там жінка цього Третього рейху, чи Третього сторіччя, чи Тисячоріччя, доказує, що Порошенко в побуті спілкується українською, я знаю особисто, що він не спілкується українською. Знаєте чому? Тому що коли він вийшов з того ліфта, вгашений, і Соня Кошкіна до нього підбігла,
Я чув, як в нього все це виривається, і він не може. В нього, потім в нього була ця з журналістами, скільки в нього русізми вискочило. Це може вискочити тільки людини, яка спілкується в побуті російською мовою. В нього українська не є першою мовою, це є другою мовою. Так що я чітко знаю, що Порошенко розмовляє російською мовою в сім'ї, там, з близькими друзями і все. Ну, до чого я це казав? Тобто, от як я з вами спілкуюся, так і спілкуюся з усіма своїми друзями, всі, хто мене знають. У мене є люди, які мене знають 20 і більше років. Вони вам це підтвердять, вони теж дивляться мої відео. Сміються, коли смішно, да? І все інше. Коли люди почнуть збирати гроші на свого кандидата на пост голови держави, відповідно і спрос нього буде за те, як він використовує свою роботу, і тут все навпаки запрацює. Правильно, пан Олександр, саме так, це здоровий глузд, саме так і повинно бути. Бо звикли, да, що, ну добре, там Кравчук був від Бога, да, він там був першим секретарем там, компартії, ясно, що ну, там, народ нічого не вирішував. А далі вже пішли одні і ті ж номенклатурщики, да? І, або хто до них притерся, і все. І люди якось звикли, що та ви що, ну президентом тільки оці кандидатури можуть бути. Навіть інші не розглядаються. Степан Кондура, ночувати будемо у своїх наметах на свіжому повітрі, їсти свої шашлики і насолоджуватися активним конгресменським життям. Не впевнений, що це вдасться, але на всяк випадок, я так вже поняв, натяк треба знайти за городом десь пару якихось там ділянок, де можна це буде зробити. Бо ну, ви не їдете насправді зовсім не цивілізацію, ви будете в центрі цивілізованої Європи, я вам це обіцяю. Ви легко кинули палити? Тетяна Зоткіна питає. Тетяна Зоткіна, я вам відповім так, як сказав Марк Твен. Марк Твен сказав, нема нічого легше, ніж кинути палити. Я 300 разів кидав. Тобто я кидав, мабуть, 8 чи 10 разів в своєму житті. Ну зараз я вже не палю десь, ну скільки, півтора року, мабуть, може більше. Було в мене, що і 3 роки не палив, і 5 років не палив. Ну зараз вже, ну, 100% я вже не почну. Кидати, палити мені легше за все, коли я хворію. Коли я хворію, там температура і все, курити, палити не хочеться. І ну, так легше за все. А для чого приймають США Авакову і з ним всяку бідлоту з такою помпою? Ні з якою помпою їх не приймають. Помпу це вони вам в такому вигляді подають, що їх хтось там з помпою приймає. Ніхто там із ніякою помпою по коридорам там бігають і куди їх пустять, туди й заходять. Та й все. Ну, повірте, я там був багато разів, я знаю, як це працює. Якщо людина взагалі не робила, то вона отримує мінімальну пенсію в Німеччині. Ну, слухайте, і в Сполучених Штатах люди приїжджають, які вже в пенсійного віку тут, да, з України, їм дають пенсію якусь мінімальну, да? А як же? Ну, права людини повинні бути якось захищені. Людина ж не винувата, ж, да, що там на кінець життя, наприклад, приїхати була вимушена сім'єю там, чи ще щось. Ви розказуєте, начебто, казку, не вже таке можливе, навіть не віриться. Про що ви? Я не знаю, що ви маєте на увазі, але те, що я розказую, я, чесно кажучи, розказую всю ну, реальність, як воно є. Якщо, може, відносно майбутніх планів, ну, тут залежить від нашої згуртованості і чіткої ідеї. Я ще політичну платформу не писав, я ще буду писати, і може буде партія. Ну я за те, щоб УПА було позапартійною і організацією дії. А там вже все воно народиться, як воно повинно бути. Ми не з того краю почали. Ми почали з теорії, а треба було не теорії, а дії робити. А ті, хто намагався зробити дії, вони робили це неправильно. Той же Сашко Білий, той же Лісник, вони зробили помилки великі. Ми будемо робити по-другому. Я смотрю на все практически проблемные вопросы. Есть ответы. Работа Верховной Рады на постоянной основе не нужна. Должна работать группа специалистов над проблемными вопросами. Раз в квартал собираться депутаты, представители регионов, принять или отклонить те иные законы. Депутаты должны получать только командировочные. Ну, не знаю, может, вы находили какой-то новый уже засіб.
Депутати по всьому світу, вони працюють або в сесійній залі, або з виборцями. Тобто той же Маккейн, він сенатор, деяку частину часу, ну, більшу частину часу він в Вашингтоні проводить, і, ну, не менше третій часу він знаходиться у Фініксу, де з ним можна зустрітися, наприклад, в Аризоні, і вже як людина, що його обирала, ти йдеш, записуєшся, і не тільки, навіть якщо ти за нього не голосував. Якщо в тебе є якась проблема, наприклад, є люди, в яких може проблема з школою, да, щось там незрозумілість якась, чи ще щось, вони можуть до свого конгресмена, як правило, або сенатора. Ну, сенатор – це вже вищий рівень, вважається. Як правило, люди пишуть конгресмену. Навіть були іммігранти, які ще налегали, яким ще там якісь папери повинні прийти з імміграційного, а вони ще не приходять, і наступає момент, коли вони вже мають право звернутися до свого конгресмена. Конгресмен обов'язково, може не він особисто, але один з помічників обов'язково займеться цією справою. Тобто це вища справедливість в Штатах, я вам кажу. Написати листа до конгресмена – це вже вища справедливість. Ну це ще якби не суд якийсь чи ще щось, бо суд – це розборки, да? А от в пошуках правди, справедливості, да, моя мама написала Брежневу, да? А в Сполучених Штатах ти маєш право написати своєму конгресмену з того ділянки, де ти мешкаєш, наприклад. Не знаю, якщо ви напишете там своєму депутату, я, чесно кажучи, не знаю. Рустам, не нужно поддерживать миф улицы Банковой, что люди сами себе выбрали власть за гречку и так прочее. Это все очередная брехня всяких лизоблюдов. Пане Сергій, якщо ви не розумієте, ну влада, яку ви маєте, її обрав народ України. За гречку, не за гречку, це вже нікого не цікавить. По тим законам, які прийняті в вашій країні, і люди, населення пішло і проголосувало, і була купа міжнародних спостерігачів, і, до речі, порушень було абсолютно мінімальна кількість. Люди дійсно проголосували за Порошенка в демократичний, якби, ну, засіб. Тому придумувати щось там, що там Ахіндровський, мертві душі, все це таке, ну це можна про це дуже багато чого казати, але це є факт. Ну вибачте, ну дві треті діаспори пішло голосувати за Порошенка. Зараз плюються, але вони тоді пішли і голосували. Тому давайте, ну не будемо, і я не дуже люблю, коли мені вказують. Ви мені зараз вказуєте, що мені казати, а що мені не казати. Давайте не будемо. Я вам кажу, як це люди з Заходу бачать. Саакашвілі хоче перенести столицю десь в районі Черкас. Ну, десь, я не думаю, Черкаси це щось далеко, мені здається. Повинно бути недалеко від Києва, ну, так, годинку, щоб їхати. Стадіон Здання, не знаю, що ви маєте на увазі. Відносно мови, я розумію людей, які пишаються цим. Відносно мови, ну слухайте, там на Радіо Свобода зараз публікували десь, мені там випадало це, є негр, який приїхав вчитися в Україну, і він українською мовою розмовляє. І він каже, що якби був вибір в мене між українською і російською, бо люди і то розмовляють. Але я подумав, що я приїхав в Україну, що повага до цієї країни, до традицій, до культури, ну, мова повинна, вона ж називається так же, як ця країна називається, правильно? І тому я обрав українською. Він розмовляє українською дуже гарно. Все, музикант якийсь співає там чи грає на чомусь. І все. А ви не можете вивчити, вже знаючи її. Ну то що ж тут казати? Це не головна проблема. Головна проблема, що коли вам зручніша російська мова, то тоді ви починаєте читати новини цією мовою. І от тут починається справжня проблема. Тут ви попадаєте в полон псевдологіки, брехні, викручування фактів і лже-історії, чи як це назвати. Розумієте? Бо в них вони по-іншому не вміють, вони все звикли, і журналісти до цього звикли, і вони беруться з цих російських джерел. Ну, вони ж не будуть брати з англійських джерел російською мовою, правильно? Їм треба брати російську мову. Де вони її беруть?
вони дивляться в сторону джерела російської мови. Джерело російської мови і взагалі новини, все це де знаходиться? Це знаходиться в Росії. І все. Да, щось вони там переробляють, щось вони там, може, там якось переписують, але від цього воно не міняється. І ці заголовки сенсаційні. Заголовок читаєш одне, читаєш статтю друге. Ніколи не зустрічали таке. Це типово, це в Росії нормально вважається. В цьому так званому російськомовному просторі. Це вважається нормально. На Заході це нормально не вважається. Як це так? Ви в заголовці одне написали, а ну, там зовсім інше йде. Найбільше сумно від того, що публіка ковтає ті всі постановки Луцика. Чого ви вирішили? Ви ковтаєте? Ні. Другі люди теж не ковтають. Хтось, може, ковтає. Багато людей просто вони ж не на Фейсбуці, вони свою думку при собі тримають, да і все. Я вас запевнюю, адекватних людей набагато більше, ніж вам здається. Це просто коли Фейсбук почитаєш, то трошки розпач починається, да? Думаєш, господи, як же цим людям якогось шнура там вставити в ухо, да, і перепрограмувати цей процесор. Адекватних людей достатньо багато. Багато з них не вважає навіть за потрібне на цих соціальних мережах, ну, показувати свої, ну, відчуття і думку, і все інше. Про Луценко було смішно, я вже забув, що я про нього казав. Ну то таке ж, воно ж, ну кугут. Ну кугут, кугутяра з сокирою. Не погоджуюсь з думкою про російськомовних. Багато україномовних, які в печалі по совку, як і навпаки. Багато російськомовних було і на Майдані, хочуть віддалитися від Росії та совкової системи. Пані Світлана, є і ті, і ті. Ну я вам повторюю, люди, які спілкуються російською мовою, це мої спостерігання людини, яка... Я міркую англійською мовою, ви розумієте? Я вже, ну, з іншої планети, да? Я з системи Альфа Центавр для вас. І я бачу ментальність людей, які розмовляють українською, середньостатистично, і я бачу ментальність людей, які розмовляють російською. Російською мовою це більше пліток, більше брехні передається від одного другому, більше, саме головне, більше псевдологіки. Українці, які українську мову, вони все ж таки більше якби ближче до села, я думаю так, бо колись Україна всі в містах розмовляли російською, а по селам українською. То от за того, що вони трошки більше до села, вони все ж таки між собою лаються, да, і одразу там агресивність, накидаються одне на одного. Це є, так. Але у російськомовних це нічим не поступається, бо там вже починається ця шахтарська, російська вже культура так звана. Там теж агресія постійно, да, і лайка. От. Але коли йде до логіки трошки, до логічних висновків, то все ж таки, ну, я вам кажу, як там спостерігач з боку, скажімо так, да, українських україномовних, за те, що вони в іншому, дещо іншому, трохи ближче до європейського культурному просторі, в них інша трошки логіка навіть. І в них якось більше цього здорового глузду. Російськомовних все, там срамся, не піддамся, і, а ти там, а я тут, а ти приїдь сюди і покажи, а ти те. Тобто від російськомовних я цього отримую більше. Я бачу, який вплив ця так званий культурний простір на російськомовних, він їм висушує мізки. Ці люди, це культура брехунів, розумієте? Російськомовні, це люди, ще Гоголь це описував, Чехов, Толстой, розумієте? Там класики світової літератури, які зістикалися з Росією, ще царською, ще імператорською, розумієте? Це люди нонсенсу, російське суспільство було завжди суспільством нонсенсу, де все з ніг на голову, де постійна брехня, корупція дуже така серйозна і все таке інше. І це вже в них культурний такий, ну, щось доказати постійно, да? Не дай Боже, вони не самі круті у світі, все це. І це все воно передається, розумієте? Воно передається. Всі ці серіали. Ну, куди йдуть ці російськомовні люди? Що вони дивляться, якийсь американський чи що? Ну, може, щось там у вас показують. Ну, в основному це російський серіал. Що таке російський серіал? Будь-який російський серіал, я вам розказую будь-який сюжет. Молода дівчина,
комусь повірила, хтось обманув, вона про це нікому не розказує чомусь. Це велика тайна. І весь серіал, оце горе, і оце воно або помститься, або зовсім їй там капець. І кожного разу, коли в них тяжа скрутна там ця хвилина, наливай. І бухло, бухло, стакани звенять, горілка ця розливається, це бухло. Бухло брехня, все. Я заборонив дітям дивитися взагалі якісь російські серіали. Я заборонив їм дивитися російськомовний YouTube. Там дебіліст такий у підлітків, у цих 12-13 дітей, років дітей, ви собі не уявляєте. Там просто дебілізм. Вони намагаються копіювати американських блогерів, але вони вже свій стиль виробили. І там, ну, просто маячня. Там просто розумова маячня. А ви звідки думаєте, вата береться? Вата що, з неба падає? Вата, вона там вирощується, вона там в цьому просторі. І цей простір на Україну має колосальний вплив. У мене накрився харддрайв в моєму комп'ютері, я в Борисполь відношу в мастерську, щоб мені поміняли харддрайв. Він мені ставить операційну систему Windows. Я його ще попередив, будь ласка. У мене все американське було. Я взагалі не знаю, де ваші букви знаходяться. Мені англомовно і все таке. Мені ставиться російськомовне якесь піратське, бо там у вас все піратське. Ставиться російськомовне, я відкриваю інтернет, в мене Yahoo. Це не Yahoo, який Yahoo? Yahoo. Яндекс. Яндекс.ру. В мене всі російські новини лізуть. Я півроку вже розбираюся з цим ноутбуком. Чищу, зачищаю. І все одно, коли я його включаю, я вже все почистив. Все англійською мовою. Все ніяких там тих Яндексів, ніякої цієї маячні московської. Але коли я відкриваю, я ще це не почистив. Пользователь воно мене пише, падло. Воно мені пользователь пише, розумієш? Це наскільки воно у вас проникло. І з кожним цією фігньою йде Касперський, який напряму херачить автоматично. Тільки ви в інтернет підключились, він всю вашу діяльність, історію браузера, він передає одразу в ФСБ. Це одразу туди йде. Це вже доказано. Касперським в Сполучених Штатах заборонено користуватися будь-яким державним службовцем. Я це мемо отримав там, я не пам'ятаю, 4 роки ще тому. Касперським заборонено. Бо там сидить malware російський, яке гасить це, як розвідник сидить у вас в комп'ютері, розумієте? Подивіться, скільки людей скріншати якісь публікують українську мову, а зверху російським написано, бо операційна система російськомовна. Що ця оперативна система робить? Працює на Кремль. Вони ж не просто так її розповсюдили, розумієте? Так що, чим раніше ви з цим закінчите, та російську мову треба знати, щоб, ну, читати, я не знаю, ну, є класики, літератури, їх треба читати в оригіналі. Я зараз читаю щоденник Тараса Шевченка влітку, не пам'ятаю якого году, коли він вже дізнався про те, що йому даровано свободу, ну, друзі там вступилися і все таке, але він ще солдат, він цей щоденник, бо він вже 10 років солдат, в якійсь там губернії цей російський, він цей щоденник писав російською мовою. Я його читаю в оригіналі, саме так, як він висловлювався. Він ще не був тоді великий кобзар, да? Він ще був відносно молодий солдат якогось там полку. Для цього треба знати російську мову, да? Так що я не погоджуюсь з вашою думкою, пані Світлана, хоча ви не погоджуєтесь з моєю. Ви намагаєтесь узагальнити, а я вам кажу, ну, в статистичному, якби, цьому, що чим швидше ви вийдете з цього російськомовного простору, а якщо ми потім почистимо українську журналістику, і ці люди зрозуміють, що вони є лікарі тіла, і вони дають клятву Гіппократа, а журналісти сучасні – це лікарі душі. І вони теж, в них повинна бути не менш важлива етика або нижче за лікарську. Коли ми це ще зробимо, і люди вийдуть з цього російськомовного простору, ну, людей все тут поміняється. Рустаму ці лекції вже не треба буде читати. Вже ви мені будете розказувати наявом. Як у Рустам, ти вільний, тобі легко спілкуватися з всіма. Да? Я вільний, дуже безпосередній і, ну, відкритий.
Чому до вас не можна попасти в друзі на Фейсбуці? Чому? На цей акаунт можна, а інший акаунт, він забанений, я не можу там не приймати, нічого робити поки що. А сюди, будь ласка, подайте. Я приймаю, до речі, практично всіх. Даже сильно там так трошки розглядав, а потім плюнув на це діло. Якась гнида, вона сама виповзе. Вона ж все одно ж не може там мою там щось прочитати таке серйозне. Лічку якусь чи ще щось. Та й все. Я приймаю всіх. Будь ласка. Рустам, на передовій теж русський. Ну так, слухайте, я не знаю, може я на передову попаду і буду російською мовою розмовляти. Ну так що? Так що, це виправдовує його використання? Ні. Це каже про те, що люди застрягли в Радянському Союзі. І зараз дві радянські армії там б'ються. Просто одна за більш сучасні якісь поняття, да, і більш справедливий в них випадок, бо вони захищають свою країну від агресії. І роздріблення, да, вони захищають територіальну цілісність своєї країни, а інші є ну, агресорами, да, і непорядними людьми. Попридумували собі якісь там теми, начебто це їхня земля чи щось таке. Як це ти свою землю захищаєш від армії своєї ж країни? Ну, нонсенс, да? Ну, в російськомовному середовищі нонсенс – це стандарт. Це стандарт щоденний. От. На передовій русський, тому що там ще ну, совєтська армія, там у вас розмір відділення, як у совєтській армії, в два рази більше, ніж американське відділення, наприклад, да? Тому у американців це більш гнучке, а у вас менш гнучке. Тому у американців менше жертв в живій силі, а у вас більше жертв. Бо там акцент і ставка робиться зовсім на іншу тактику. От. Поки що русський, а наступить час... І скоріше б він настав, і термінологію треба прийняти свою. Все. І хай вони там репу чешуть, а що це вони там сказали? По раці вони почули, а зрозуміти не можуть. Отак повинно. А що ж вони вас слухають, і начебто ви поруч стоїте і з ними розмовляєте. Поступово все це поміняємо, і на фронті будуть розмовляти іншою мовою. Ну, якщо ми тільки заберемо цих уродів, ну, наші збройні сили. Наші, українські, а не їхні. Бо вони там повна реставрація Совка пішла вже. Повна реставрація Совка. Можете трохи розказати, які помилки зробили Сашко Білий і Лісник? Сашко Білий розраховував на набагато більшу підтримку народу. Він не остерігався небезпеки, на яку він себе наражав. Він почав, ну... конкретно за краватку тягати не просто прокурора, а всю систему. Вони побачили його популярність, вони побачили небезпеку, яку він собою представляє, і що це не Діма Яриш, що це принципова людина, ну, яка договарюватися не буде, якщо що. І вони вирішили прибрати його як можна швидше, використовуючи ще якусь цю ну, незрозумілу ситуацію в країні, да, і все таке інше. Що зробив Лісник? Лісник зробив помилку, який він вчив всіх інших, що з системою злочинною не можна співпрацювати, а сам з нею співпрацював. Він вважав, що так він краще захистить Україну, і, на жаль, він зробив помилку, якою сам він ну, попереджував інших, щоб її не робити. А сам своє ж власне, чому він повчає, не, на жаль, не притримувався. Ну, звісно, ніхто не очікував, що так теж його приберуть, і так, і він сам такого не очікував, що така буде йому плата за те, що скільки він знищив ворогів держави, фізично знищив, навіть власноручно, що йому буде така подяка в лапках від української держави, від українських можновладців і від української нації. І це велика трагедія. І я впевнений, що буде час і про Лісника ми колись і фільми будемо знімати, і книжки про нього будуть написані. Ну це просто це трагедія нашого часу, з якою, я вважаю, кожен справжній український націоналіст повинен лягати, засипатися цією думкою і просинатися з тим, що сталося з Лісником і справжнє обличчя цих мерзотників. Ці мерзотники повинні відповісти за цей злочин. Це злочин не просто проти людини, чесної, щирої, справжнього патріота. Це злочин проти всієї нації, це плювок в обличчя українського націоналізму, української нації, української культури і традиції. Це просто показали, що ось ми НКВДшники, і бійтеся нас, і буде так, як ми сказали. Це дуже-дуже небезпечні вороги.
Тому коли мене починають попереджати, повірте мені, я там все прочитав, все вивчив і жодного лайку не поставив, щоб коли вони з СБУ моніторили, хто лайки ставить, там коли показали цю табличку, да, могилу і все. І вони все всіх на олівець взяли, хто ставить лайки, хто там що. Я вже сказав, яка була помилка в лісника. Сама головна, він всіх вчив, що не можна лягати в ліжко з дияволом, і він вирішив, що він може співпрацювати. Цим він відкрився, оголився і повністю став від них, скажімо так. Вони прекрасно знали, де він, що він, на що він здатний, що в нього є, чого в нього немає, як його можна знищити і все. Так нам, руськомовним українцям, ще тяжко в побуті спілкуватися українською. Знаєте що, давайте, ну, я зрозумів вашу ідею, треба багато навчатися і все таке. Щоб її зробити ідеальною, да, треба навчатися, я думаю, багато. А взагалі, спробуйте поспілкуватися в побуті китайською. Ну, щоб порівняння, бо все в житті в порівнянні. Спробуйте китайською поспілкуватися, а потім переходьте знов на українську, і ви відчуєте, як легко спілкується українською. Не придумуйте. Не придумуйте собі якийсь штучник ділем, їх немає. Спілкуйтеся більше і все. Яка кількість депутатів Верховної Ради має бути? Я вважаю, Верховної Ради, Верховного Совєта, страни Совєта, взагалі ніякої не повинно бути. Це повинно бути скасовано, перечеркнуто, забуто, як страшний сон. Ну, звісно, Конституцію для цього треба міняти. Да? От, повинен бути український парламент, він повинен бути двопалатний, старішини, повністю як американський, старішини, який там знаходиться 6 років, і кожних 2 роки 30% складу старішин змінюється. 2 старішини від кожної області. Скільки областей в Україні? Підрахуйте, помножте на 2, отримуєте кількість старішин в верхній палаті парламенту. Нижня палата парламенту повинна залежати, там вже кількість міняється, і вона вираховується з кількості там 10 тисяч населення, наприклад, да? Або 100 тисяч населення, один представник іде. І таким чином, не можу сказати цю цифру, це треба сісти. По-перше, зробити перепис населення, який вже не робили багато років, це все з'ясувати, і потім прийти до такої кількості, яка буде, ну, кількість старішинам, і все теж може сягати десь 450, може 400, може 350 людей, я не знаю. Треба дивитися, якого він повинен бути розміру. Він повинен бути достатньо великого розміру, щоб бути представительським. Коли починають мені розказувати про 100 там тих депутатів, делегатів, це неправильно. Тим швидше вони між собою домовляться, хто цього не розуміє. Але занадто великий парламент теж погано. Тобто є оптимальна, відносно оптимальна кількість. Я думаю, що ця кількість десь, ну, 350. Якщо, наприклад, 50 старішин і 300 депутатів, я думаю, що це теж буде працювати. Може спати? Мені вас шкода? Чого мене шкодуєте? Я буду спати, скільки я захочу. У мене все нормально. Я на добу їду наперед. У мене зайва доба є. Я завтра буду спати, потім піду сюди їсти. Тут такий класний, такий, ну, їж все, що хочеш. Я, правда, багато не їм вже, ну. Депутатів повинно бути не менше 450. Чим їх менше, тим їх легше підкупити. А депутатів ніхто підкупляти не буде, тому що за підкуп депутата можна отримати буде 25 років каторжних робіт. Це вам не жарти. І це вам не та маячня, яка у вас існує зараз. 25 років помахати киркою, то можна і не домахати. Можна замахатися і цей дерев'яний макінтош зіграти, як в Одесі кажуть. Так що, а коли ми почнемо показувати каторжників, да, у нас буде телевізійне шоу, ми будемо показувати їх побут, да, їх охоронників, да, там хлопці з торнадо-охоронники, да, виводять їх на роботу вранці. Ого! Це обов'язково треба робити, щоб люди бачили, що вас може очікувати. В Штатах показують Maximum Security Prisons, шоу йдуть, да, показують, як вони там б'ються одне з одним і всі ці діла, щоб люди розуміли, ну, що туди краще не потрапляти.
Смотрю у вас впервые. Интересно ваше мнение о сериале, в кавычках, «Герой Украины» Савченко. Надежда. Ну, слухайте, я про Савченко сказав давно. Я думки свої не міняю. Це людина, як хтось там сказав, а Петро Олікович Хмара, теж приєднуюсь до його думки, що в неї каша в голові. Ну, я це сказав по-іншому. Я якось сказав там, що хіба мама винувата, що дитинка дурнувата, чи щось таке. Вона просто, ну це типовий такий представник українського суспільства, та тих людей дуже багато, в них справжня в голові каша. Це люди, ну, в них можуть бути щирі наміри, але ну, в них не вистачає розуміння, що таке правильно, що таке неправильно, наприклад. Да? Вони собі придумують якийсь псевдологіку, вони собі придумують якийсь там ділеми, яких не існує, наприклад. Да? Чомусь треба Захарченко, наприклад, герой України, розмовляти з ворогом. Я не розумію цього. А вона, в неї це нормально. Розумієте? І все. А всі ці там гранати, Верховні Ради, ну, по-перше, я впевнений, щоб цього ніколи б навіть не сталося. Вона не достатньо розумна, щоб таке організувати. І так воно не організовується, як вона це робила. Коли казали, чого вона в камеру дивилася, ну, тому що камера була в годиннику. Є така камера, яка в годиннику, годинник ставлять, а посередині, де стрілки, там дирочки, там камери. Вона дивилася на годинник, вона дивилася, як котра година. От. І, ну, слухай, її вели як собачку ці СБУ, все, що хотіли, те з неї зробили. І коли вона стала не потрібна, там і до цих там гранат і мінометів так званих, вже вони компромату на неї набрали скільки завгодно. Слухайте, Саакашвілі взагалі нічого навіть подібного не робив. Людину за волосся тягали там по кришам, якимось людина повинна була ходити і все таке інше. То Савченко для неї було для СБУ як горішок. Тільки треба було її позбавитися там, або в мене коннекшн пропав на якийсь час. І воно записувало цей час. Цікаво. Але ось він відновився. А, у вас вже неділя? А чому я вирішив, що у вас субота? Шпола – топографічний центр України у документальному фільмі «Саакашвілі. Україна майбутнє». Ну, може бути столиця адміністративної, в Шполі може бути. Щодо життя в касі, я мала на увазі життя пенсіонера в Америці. Так хочеться гідного життя в Україні. Пані Олена, пенсіонери живуть тут, хто не, не займався маячнею, хто не лінувався, хто вчився в свій час, да, працював кваліфікованим працівником, і все, в них все нормально. В них занадто нормально. Я їм заздрю. Я їм заздрю. Яке ваше відношення до ВО «Свободи» та до недавнього об'єднання правих сил, до українського маніфесту? До речі, це цікаво, що ви це згадали, бо я буквально годину тому читав маніфест. В маніфесті там цьому, але мені для цього треба знайти «Свободу», да? «Свободу», їхню якось сторінку чи що в них там. Свобода, свобода, ВО «Свобода». Так, і в них десь тут. Зараз я вийду на їх сторінку. І я от десь я бачив так швидко, щоб знайти. Бо це вже рік тому було, якщо я не помиляюсь. Так, про партію. Контакти, допомога, історія. Програма. Ну, я не знаю, чи в програмі я це знайду. Ні, це була не програма. От жаль, я десь бачив цей маніфест. Може його просто в інтернеті пошукати. Як він називається?
Маніфест ВО Свобода. Може знайде, не знаю. Так, Українська правда, націоналісти підписали. Ага, десь тут зараз буде. Ага, ось воно є, так. Не знаю, вам цікаво це послухати це чи ні. Ну, з сторінки Свободи, от я це читав, і в мене виникли деякі, якби, мої думки з цього приводу. Знову повторюю, будь ласка, люди, які там, ну, привикли до когось кидатися, там, лайном, одразу обзиватися, ну, заспокойтесь, ну, вже, ну, я стомився від цього. Дикунство, це називається дикунство. Я вже сказав, колись мені сказав, хтось запитав, чого ти критикуєш Свободу? Я сказав, мені спитали, чого ти критикуєш Свободу, а не критикуєш Порошенка, Ляшка і інших всіх. Я вже не буду казати, скільки я критикував Порошенків, Ляшків та інших. Я просто відповім так, як тоді відповів. Критикують друзів, ворогів знищують. Бо мене спитали, а чого ти не критикуєш ворогів справжніх? Там, да? І там Порошенки, Ахметови, Ляшки, всі ті інші. Я сказав, критикують друзів, ворогів знищують. І все. Будь ласка, не чіпляйтесь до мене своїми цими дикунськими, абсолютно дикунськими. Якщо ти щось сказав на нашу партію, то ти на завданні, ти щось там льєш чи щось. Ну, досить вже. Якщо у вас кажуть щось розумне, я з цим погоджуюсь. Якщо кажуть якусь дурницю, то я кажу, що тут кажуть дурницю, і все. Реагуйте адекватно якось. Бо якщо ви такі розумні, чому ви не такі багаті? «16 березня 17-го року в київському будинку вчителя. Так, тягнібок Тарасенко-Білецький. Також підтримала ОУН на чолі з Богданом Черваком. Конгрес українських націоналістів під керівництвом Степана Брацюна. Організація «Січ-14», лідер Сергій Мазур. Маніфест укладений на основі програмних засад організації підписантів. Документ декларує єдність зусиль національних політичних сил в реалізації поставлених завдань. Представляючи національний маніфест, очільник ВО «Свобода» Олег Тягнебок наголосив наступне. Історія показала, що ніякі демократи, ліберали, соціалісти не здатні реалізувати інтереси української нації. Ну, я на цьому зупинюсь. Я хочу пану Олегу сказати, що в цей лист також треба було включити націоналістів, тому що націоналісти теж були нездатні реалізувати результати, да, інтересів. Всі. Ну, не треба якусь групу виділяти, що ті не змогли, да? А ніхто не зміг. Бо те, що ми сьогодні маємо, це доказ того, що ніхто нічого не зміг. І тому всім треба задумуватися, що щось ми робили не те до цього. Треба щось інше робити. Лише націоналісти, які матимуть повноту владу, можуть розбудувати державу на користь українців. Ну, таке трошки, я вважаю, спекулятивне заявлення. Ну, може бути, може так, да. Далі він каже, національний маніфест – це стратегічний план розбудови української держави. Ми зібралися, щоб задекларувати українській нації, є консолідована сила українських націоналістів, і ми не дамо грабувати державу. Ми не дамо баригам і олігархам знищити Україну. Ми не дамо Москві чи будь-якому іншому забрати нашу територію і змінювати нашу державну карту. Тут я трошки не зрозумів, тому що, ну, навіть цей час, коли я читаю це рік тому, продовжують грабувати державу і випилювати там, да, ліси і бурштин, і чорнозем, і те, і все, і розкрадати. Ну, це все відбувається прямо зараз, як я з вами спілкуюсь. Ну, ми не дамо баригам і олігархам знищити Україну, знищення йде повним ходом. Ми не дамо Москві чи будь-якому забрати територію, але територія забрана вже де-факто на цей момент. Ну, добре, а тут вже далі, як я зрозумів, більш чітке пояснення. Коли влада буде належати націоналістам, ми зреалізуємо цей маніфест. Тобто, люди, які очікують, що це все буде зроблено, очікувати, я вважаю, не треба, бо тут конкретно люди пояснили, що коли нам буде належати влада, тоді вони реалізують цей маніфест. Ну, тобто, це можна вважати як предвиборчою якоюсь, ну, от, документом, який показує, програмний документ,
платформа політична цих організацій, які вони демонструють, що коли в них буде влада, що, як саме вони будуть, що саме вони будуть робити. Напрацювання для цього в нас є вже зараз у вигляді законопроєктів, однак теперішня влада не здатна їх ухвалити. Вони це визнають і вони кажуть, що цього не можна зробити, поки ми не отримуємо владу. Сьогодні історичний день, ми просто координуємо дії, ми об'єднуємо зусилля задля величі української нації. Повністю легітимна заява. Подаємо новий текст, а повний текст національного маніфесту. Ми, українські націоналісти, усвідомлюючи катастрофічний стан нашої країни та маючи на меті здобуття та розбудову великої національної держави, здатної забезпечити добробут українців та майбутнє українських дітей, єднаємо свої зусилля на основі фундаментальних, беззаперечних, непорушних для нас усіх принципів та цілей і пропонуємо чіткий план першочергових кроків для досягнення цієї мети. Тобто, повторюю ці кроки, це політичне об'єднання пропонує, коли вони отримують владу. Ну, логічно, правильно? Перше. Визначити пріоритетом державної політики реалізацію національних інтересів України. Ну, добре. Друге. Сформувати новий вектор української геополітики. Ага. Геополітика – слово, яке на Заході практично ніколи не використовується, а використовується в Кремлі. Ну, хто не знає, пояснюю. Орієнтацію не на Захід або Схід, а на утворення нової європейської єдності Балто-Чорноморського Союзу. Знову те саме, що сьогодні Денис Абубакіров, да, я розказував, чи це вже вчора у вас було. Балто-Чорноморський Союз. А ви спитали Польщу чи ці прибалтійські країни? Вони взагалі збираються з вами якийсь Балто-Чорноморський Союз робити чи ні? Ну я в шоці от цього. Ну, на Захід ми не підемо, бо Захід у нас, да, гей-ропа, да, і він загниває, і взагалі він імперіалістичний, хоче все захопити. Ну, ну добре, хлопці, ну що я можу сказати? Навіть Кун під цим підписався, ну то що казати? Так а що Кун вже? Одні поздоровлення з днями народження, та й все. Третє. Визнати Російську Федерацію державою-агресою на всіх рівнях світової дипломатії. Ну, рівень там один, називається він міжнародний рівень. Розірвати дипломатичні відносини, згодний, блокувати окуповані території, погоджуюсь. Припинити діяльність російського бізнесу в Україні, теж погоджуюсь. Він зараз ще тільки зріс. Застосувати санкції до російського капіталу, товарів та послуг. Погоджуюсь. 4. Законодавчо визнати ОРДЛО окупованою територією та розробити реальний план звільнення Криму і Донбасу від окупантів. Негайно приступити до реалізації його розвідувально-диверсійної, економічної та інформаційної складових. Повністю погоджуюсь. 5. Повернути право на відновлення ядерного потенціалу як фундаментальні засади національної безпеки у зв'язку з порушенням Будапештського меморандуму. Я не розумію, чому ви повинні повертати право, яке є вашим, ну, невідділено. Ніхто його не скасовував, ніхто його у вас не забирав. Чому ви пишете повернути право? Воно у вас є. Повертати треба ядерний потенціал, а не право. Право у вас є. Не знаю, хто придумав цю сентенцію, але вона дуже дивно, ну, виглядає для мене. Тобто це що, в когось дозволу треба питати, чи що? Ви так вважаєте? Ні, я так не вважаю. Я, ну, з американським бекграундом так не вважаю. Я вважаю, ви маєте повне право абсолютно відновити ядерний потенціал. Створити високотехнологічну професійну контрактну армію, а також резервну армію, укомплектовану за територіальним принципом. Так, да, це, тобто, Збройні Сили України та справжня Національна гвардія України за територіальним принципом буде працювати саме так, як я це рекомендую, наприклад. Але для того, щоб створити високотехнологічну, професійну, сучасну контрактну армію, це дуже дорога іграшка, для цього треба досить потужна економіка, щоб люди не жили в злиднях і при цьому могли утримувати потужні сучасні збройні сили. І високотехнологічні збройні сили, вони дуже-дуже дорогі. Дуже дорогі. Таке собі може дозволити лише країна з високорозвинутою економікою. Тому поки економіки не буде, цієї армії теж не буде. У вас просто не буде на це грошей.
законодавчо закріпити право на збройний захист та володіння, вільне володіння зброєю. Погоджуюсь повністю. Очистити від ворожої пропаганди український інформаційний простір, культивувати традиційні цінності, змінювати національну свідомість і гідність, забезпечити українській мові статус єдиної державної. Погоджуюсь. Дев'яте. Провести реальну люстрацію, як докорінне очищення влади, посилити кримінальну відповідальність за вчинення корупційних дій. Пропоную я теж саме. Погоджуюсь. Десяте. Запровадити дієву процедуру імпічменту президента та ухвалити закон про відкликання депутатів всіх рівнів, суддів та посадовців. Ну, можна так, да. Можна так. Одинадцять. Запровадити вибори суддів та певні категорії місцевих посадовців. Правильно. Дванадцять. Ліквідувати олігархічний лад. Повернути в державну власність надра, стратегічні об'єкти та підприємства, незаконно приватизовані після 91-го року. Ліквідувати приватні монополії, припинити виведення капіталів в офшори. Отут вже трошки цікаво, бо це дуже красиві слова, але я проти того, щоб повертати якісь стратегічні об'єкти в державну власність, тому що це повертати касті брехунів, зрадників, злочинців та крадіїв. Тимчасово воно може бути повернуто в державну власність до першого публічного аукціону, на котрому воно повинно бути продано як фізичним, так і юридичні особи, і навіть якісь консорціуми з участю іностранного сучасного капіталу, не російського, повинні мати змогу приймати участь в цих торгах, і виручені гроші тоді повинні йти напряму в держбюджет, але держава не повинна керувати цими об'єктами. Вона повинна лише бути модератором, якщо це об'єкт, наприклад, військової якоїсь інфраструктури, те, що було Укроборонпромом, який треба розігнати і знищити, як кубло корупції, наприклад, то тоді там просто повинні бути спеціальні регламентні документи, які підтверджують те, що, наприклад, компанія, яка буде займатися цією діяльністю, повинна підписати там все відносно збереження державної таємниці, да, спеціальної процедури наймання на роботу, перевірки бекграунду робітників, да, щоб ніякої шпигунської діяльності не було і все таке інше. Ну, це все робиться окремо. Але це все, я проти того, щоб ці стратегічні об'єкти були за державою так званою, тому що це знову будуть вони нічі, вони будуть розкрадатися, там будуть зловживання, там будуть напхати свої кармани держслужбовці на цих об'єктах. Далі, надра. Теж я собі не уявляю, як це працює, бо тут я на шахтах був, дізель рожевий їм возив, всі ці шахти приватні. Яким чином надра повинні бути державні, теж я це не розумію. Треба людям продавати це, люди повинні за шалені гроші купляти ліцензію на розробку, брати на себе ризики, пов'язані з цим. Теж державний регулятор охорони праці, в чому повинні бути вдіти робітники, да, що повинно виконуватися, який. І все, і хай собі розробляють ці надра. Хто буде цим займатися? Держава? Держава не розробляє. Та підприємства, незаконно приватизовані. Ну, все, що після 91-го року було незаконно з порушенням приватизовано, це тимчасово повертається на баланс держбюджету до першого публічного аукціону, як я вже сказав. На аукціоні це продається відкритому абсолютно для всіх. І тоді буде максимальна ціна за це риночна. І гроші йдуть в держбюджет, а з держбюджету де на військові потреби, де на пенсійні, да, де там на дітей, де на лікарні. Саме так. А коли ви починаєте розказувати, що повернути державну власність і це все буде державне, ну, по-перше, щось дуже схоже було в програмах ОУН, і я, якщо хто пам'ятає цей момент, я вказував на те, як спеціалісти ЦРУ казали, що деяким людям там з Європи, з Америки, якщо вони почитають цю економічну програму, вона їм буде здаватися дуже наївною і архаїчною, що ми це вже, всі експерименти вже пройшли, і ми вже прийшли до зовсім більш сучасного рівня капіталізму. А те, що ОУН пропонувала, ви пам'ятаєте, я нагадую, хто не пам'ятає, ОУН, зразка 43-го року, пропонувала, щоб дрібний бізнес був приватний, середній бізнес був кооперативний, колективної, тобто, власності, і великий бізнес був державний. Це була у них така, якби, ідея. Ідея помилкова, одразу кажу. Ну, в них не було навіть шансу її випробувати.
Це все на Заході було виправлено, це все не працює. І державне повинно бути як на мого менше. Але держава, повторюю, повинна бути регулятором, модератором, да? І антитрастове, антимонопольне законодавство обов'язково, щоб не було колужен. Колужен – це змова. Тобто змова підняти ціни, наприклад, на ринку, да? Штучно і все таке. О, так що, хлопці, слабенький у вас 12-й пункт. Може допомогти його переробити, на як воно повинно бути. 13. Забезпечити трудові права українців і створити умови для дієвого профспілкового руху. Ну, чисто комуністичний пункт. Трудові права українців, їх не треба забезпечувати. Треба просто зробити ну, нормальний поштовх економіці, маленькі податки, і люди самі буде ринок робочий цей кваліфікованих, некваліфікованих, і все, що завгодно, і все буде нормально. Це держава не повинна це створювати або затверджувати, або направляти. А умови для дієвого профспілкового руху, профспілковий рух на Заході вже майже мертвий, профспілковий рух комуністичний, це був фейк. То який саме профспілковий рух ви будете створювати, я не знаю. І на що він потрібен? Ухвалити соціально справедливий податковий кодекс. Запам'ятайте, хлопці націоналісти і всі, хто цікавиться, немає такого поняття, як соціальна справедливість. Соціальну справедливість це придумали комуняки, щоб вказати на те, що он це буржує, да? А в тебе менше грошей, от соціальна несправедливість. Ні, є справедливість або є відсутність справедливості. А соціальна справедливість це комуняцька сентенція. Не треба придумувати ніякої соціальної справедливості. Є справедливість, є законність, є однакові правила для усіх, однакові закони для усіх. І що після цього станеться? Якщо ви візьмете і всю українську націю у вигляді, наприклад, що вони всі однакові, клони, курчата якісь, да, що народилися в один день, коли ви застосуєте справедливість, законність і правила однакові для всіх, через 3 роки ви повернетеся на цю ферму, да, штучну цей експеримент, подивитися, що станеться. Ці курчата поділяться на бідних, на середній клас і на дуже багатих. Це в будь-якому суспільстві, це нормальний природній процес. І коли ви почнете зажимати багатих, бо хтось там бідний, і будете називати це соціальною справедливістю, це називається лівацтво. Це вже ви починаєте втручатися в особистий простір громадянина, і ви вже не праві, вже не кажучи про ультраправі, ви вже починаєте в центр переходити, а потім в лівацтво, де держава втручається там, де вона втручатися не повинна. Тому коли я бачу соціальну справедливість, пишуть, або соціальна справедливість, мене починає тіпати, бо я знаю, що це комунізм починається з цього моменту. Ухвалити соціально справедливий податковий кодекс, що сприятиме розвитку дрібного та середнього підприємства. Дивіться, я знаю, що всім дуже хочеться величезними податками обкласти багаті підприємства, да, великі підприємства, все таке. Не робіть цієї помилки. І щоб малий і середній бізнес працював ефективно, тут справа вже не в податках, вони можуть бути однаковими для усіх. Тут вже справа в іншому. Тут справа, що в них всі процедури в порівнянні з великим підприємством повинні бути спрощені. В них повинно бути все спрощено. І все. Забезпечити розвиток національної атомної та альтернативної енергетики як запоруки енергетичної незалежності держави. Я з цим погоджуюсь. Єдине, на що я вказую, бо ви всі, хто це писав, ви думаєте, що вони повинні бути державними. А я повторюю, це повинен бути приватний сектор. І це повинно бути антимонопольне, справжнє антитрастове законодавство працювати. Дуже-дуже уважно і дуже-дуже серйозно. Це робиться, і людей повинен бути завжди вибір між декількома компаніями, з кого брати електричество, з кого брати газ. Іноді поставщиком може бути інша компанія, але біли платяться зовсім інші компанії, а у них між собою вже контракти, що вони, якщо цей район населення хоче з них отримати, то ці дають, а ті з ними розплачуються. І щось таке. Диверсифікація така існує. Але це повинен бути приватний сектор. Я вже бачу, що ви вже хочете це зробити державним. Ну як це атомна станція не державна, да? Це ж в голові не вкладується.
у людини з пострадянського простору. І якщо ви почнете це робити державним, будьте дуже-дуже обережними і готуйтесь до того, що це буде неефективно, і ціна буде неправильна, і все, що завгодно. І іноді щось може навіть вибухнути. Заборонити торгівлю стратегічним ресурсом України – землею сільськогосподарського призначення. На пункті 16, шановні панові націоналісти, ви пишете вирок українському сільському господарству. Так, Яков, я не можу тобі зараз відповідати. Ви 16 пункт, запам'ятайте, це вирок, це гаплик Україні як сільськогосподарській країні. Це гаплик. Це буде жінка прокурора, мультимільйонера. Це буде коріш президента, мультимільярдера на яйцях куриних. Да? І все. А у людей знову не буде нічого, і все буде занедбано, і все таке інше. І будуть люди спиватися по селу. Бо коли людині треба працювати, їй не до горілки. А коли нема ніде роботи, нема де влаштуватися, і тобі платять копійки, то поїдьте в село і подивіться, що там відбувається з молоддю. Вона спивається зараз. Я, як свідок, сам їздив, сам дивився не раз і не два. І всі бачив ці драки, і розбори, і всі ці, цей рівень, просто це жах. Дуже шкода. Дуже шкода. Генетичний матеріал, який просто знищується. Тому, коли ви хочете заборонити торгівлю стратегічним ресурсом України, який ви що, там що, в валізах повивозять, чи в кишенях хтось повивозить, чи ще що. Запровадити згідно з Конституцією реальне самоврядування шляхом творення самодостатніх і повноважних територіальних громад. Теж ще одна утопія. Добре, створюйте. Теж утопія, ви думаєте, що будуть люди кожного разу збиратися і щось вирішувати. Ні. Люди збираються один раз на два роки, обирають місцеву владу і, якщо треба, через рік можуть її відкликати. Все. Більш люди нічим займатися не будуть. Бо людям треба робити гроші, людям треба відпочивати, людям треба займатися сім'єю. Вони не будуть у вас по три рази на тиждень ходити на якісь засідання територіальних громад і вирішувати всі ці питання. Вони підуть раз, вони підуть другий, на третій раз вони пішлють всіх на три літери і правильно зроблять. І вся ця утопія у вас рухне, і ніякого цього нормального самоврядування не буде, і знову цим хтось користується, і знову будуть зловживання. Тому що не треба вигадувати лісапета, а треба брати те, що вже працює. Ах! 18. Упорядкувати міграційну політику, що включає ефективну боротьбу з нелегальною міграцією та створення умов для повернення українців на батьківщину. Як ви мене повернете на батьківщину, скажіть мені? У мене американське громадянство є, так же, як і українське. Як ви мене повернете на Україну? Бо перше, що я чув від деяких націоналістів, а це ж тебе подвійне громадянство. Тоді, а що я повинен зробити? Як ви думаєте, скільки людей, пам'ятаєте, була у вас ця, як її, Яресько? Не пам'ятаю, ким вона там була у вас. Яресько була. Пам'ятаєте, як Порошенко дав їй українське громадянство? А вона ж громадянка Сполучених Штатів Америки. І я пам'ятаю ці дитячі розмови, як всі розмовляли, вона зараз відмовиться, бо вона ж не може мати подвійного громадянства там на... Чуть ли яка там міністерська посада в неї була, чи ще щось. Яресько таку пам'ятаєте, да? От. А я все слухав, і я сміявся з цього. Тому що, якби люди, які про це казали, знали, знання це називається, да? Що за всю історію Сполучених Штатів Америки, за 250 років, добровільно зреклися американського громадянства лише 28 людей. Одного я знаю практично особисто. Я його брата знаю. Придурок. Покер. І грав, і щось він там окупає Уолл-стріт, всі ці лівацькі діла, і він написав там і позбавився. Потім дуже жалкував. Зараз він громадянин якийсь там островів в Карибському басейні. О. І я так слухав ці всі балачки і думав, да, я резко позбавився вам американського громадянства. Як ви мене повернете? От в мене подвійне громадянство. Що треба робити? Треба, може, переглядати це питання, да? Бо
Адольф Гітлер це питання дуже мудро розрішив. Він розрішив подвійне громадянство, і купа німців повернулася в Німеччину і допомогла відновленню німецької економіки і військового потенціалу. От. А у нас людина, якщо фамілію і прізвище, тобто прізвище та ім'я змінили, то це вже танцює джаз і родину продасть, да? Не знаю, як я повернусь в Україну, якщо проблеми з моїм подвійним громадянством, да, чи ще якісь там проблеми. Треба зробити, щоб я був зацікавлений туди повернутися. Ну, я кажу про себе, як пересічного, наприклад, емігранта, да, який поїхав колись, вже влаштувався, вже в нього все нормально. І от було б непогано, щоб він повернувся в Україну, бо в нього є багаж знань, досвід сучасний, да? Він дуже багато знає, як воно повинно працювати. Він, де він не з'явиться, він все змінить на краще, така людина, як я. Він змінить на краще, він навчить людей, він скаже, слухайте, а можна так робити? Це проще, більш ефективно, і це приносить результат. Якщо таких людей поїде, ви знаєте, скільки водіїв вантажівок в Америці українців? 60 тисяч. 25 тисяч їх повернеться. Я думаю, що вони допоможуть дуже сильно щось змінити. От. Ну, а як вони поїдуть? А при чому нелегальна еміграція? Не знаю. Ну, нелегальну еміграцію прикордонники повинні займатися, я думаю. Так, пункт 19. Відновити позитивну динаміку в національній демографії. Тобто, діти повинні народжуватися, да? Укріплювати інститут традиційної сім'ї. Посилити національне патріотичне виховання, робити ставку на молоде покоління. Ну, тут важко з чимось не погодитися. 20. Сприяти створенню єдиної помісної церкви з центром у Києві. Ну, свобода совісті, свобода релігії – це дуже важке питання. Чомусь існує українська православна Київського патріархату, да, і автокефальна. Наприклад, я не знаю, чому вони різні. Я думаю, що це була просто наслідки боротьби за владу в церкві в якісь роки. От. Ну, з московським патріархатом однозначно щось треба вирішувати, тому що у росіян нема совісті відносно цього. Вони будуть і завжди використовували будь-кого. Ви знаєте, наприклад, що ЦРУ ніколи не використовує, не робить своїми агентами. Вони про це давно заявили, дуже давно, ще в 70-х роках. Жоден журналіст не є агентом ЦРУ, жодний лікар не є агентом ЦРУ, і Peace Corps, тобто ті, що я розказував історію, да, що вони приїжджали до цього вишу в Вінниці, да, а той ректор університету, яким треба бути безграмотним одороблим, який сказав, що немає чого сюди їздити, нам не треба тут агента ЦРУ. Peace Corps, там нема жодного агента з будь-якої розвідки Сполучених Штатів. Вони про це заявили, щоб цих людей цієї спеціальності не підвергати непотрібному ризику. Вони заявили, що не буде ніколи, це проти палесі американської, проти американських законів. Жодний журналіст не є агентом ЦРУ, щоб ви для себе знали. Жодний лікар, бо багато міжнародних організацій, да, лікарі там їздять по різним країнам, він не співпрацює з спецслужбами. І жодний з корпусу миру, так званого, да? Peace Corps. От. А росіянам у них такого нема. У них ти що, якийсь торговий представник або посольство, та ти що, там нашпиговано все. А вже, попа не завербувати, то це взагалі все в руках божих, чи як вони кажуть. От. Так що таке моє відношення. Я з багатьом погоджуюсь в цьому маніфесті, а деякі речі, просто я вважаю стратегічно неправильними і помилковими. Абсолютно помилковим. Чи може Порошенко ввести надзвичайний стан перед виборами, щоб зберегти себе на троні? До чого це може призвести?
Порошенко може теоретично, але він забоїться, бо там, ну, вводити військовий стан, це треба розривати дипломатичні відносини, оголошувати війну. Він засить. В нього є Ліпецьк, в нього є суднобудівний в Криму. Він ніколи на це не піде. Так що можете спати спокійно. Вони на всяк випадок це прописали для себе. В них тут були різні там, якби, варіанти, як може розвиватися ситуація. А потім це все заглохло. Бо, ну, вони ж звикли домовлятися. Вони про все вже давно там домовилися. На жаль, у нас дуже багато програм в компі на російській мові, також більшість засобів масової інформації на російській. Повторюю, в кожного, у кого є російську мову, коли ви купляєте, ну дивіться, я в Америці купляю iPhone, і там є просто опція російської мови, наприклад, це одне. Але коли у мене, тобто програмне забезпечення, ну, англійське, американське, ну коли ви купляєте і у вас російськомовне програмне забезпечення, там Windows чи Android чи що, да навіть не думайте, у вас сидить в вашому девайсі шпигун і відправляється постійно, кожен раз, коли ви виходите в мережу, не зовсім неповітно для вас, відправляється репорт про вашу активність, чим ви займалися, які сайти ви ходили, все це статистично там обробляється, і вони роблять свої висновки, да? Там уподобання там українського населення, там і що їх цікавить, що їм не цікаво, і все таке інше. Там люди сидять, серйозні професіонали, все це вивчають. Тому позбавляйтеся. Ви вважаєте перехід на українську мову здатним змінити менталітет людини? Да? Я так вважаю. Тому що людина виходить з російськомовного так званого культурного простору. Це сама головна причина. Я не те, що фанатик, там, не займаюся фаріонщиною, як це називаю, да? І всі ці діла. Там людина з крайності в крайність. То вона комуністка, то вона націоналістка. Ні, я кажу абсолютно з практичної точки зору. Коли ви виходите з російськомовного культурного простору, у вас мізки починають ставати на місце. У вас більше здорового глузду з'являється, більше логіки, більше того. Там то суспільство, в них така культура, так звана. У них брехня, псевдологіка, оце підміна фактів, це абсолютно там стандарт, нормально. Видно по людям, які начиталися посилань. Ну, ви ж самі кажете, зомбоящик, да, і всі ці діла. Це дуже, ну, від мови це залежить. Так, я не кажу, що українська ідеальна, що там вона вже така, як у англосаксів, все таке, да, там все на вищому рівні. Ні, бо українську культуру прийшло зі Сходу теж дуже багато, особливо під, ну, за радянські часи і останні часи, ну, ці дві декади незалежності повністю під впливом Росії було. Звідки рейдерство прийшло? З Росії. Звідки багато схемців прийшло? З Росії. Це все звідти, розумієте? Але коли ви виходите з цього культурного простору, у вас на вас вже менше преси, менше вплив, у вас починають, ви відчуєте це саме, у вас починають чиститися мізки. І не бігайте навіть по україномовним цим заголовкам, які є сенсаційним, оце все, що вам дуже нагадує так, як воно і на російській мові. Біжіть від цього. Ідіть кудись більш народне, більш культурне, там, більш ось таке. І ви відчуєте, що у вас починається, бо в українській культурі, мовному цьому середовищі, вже більше від Європи, більше від інших країн, більше вже ці люди стикалися, пересікалися, чогось там набралися, навіть слів, навіть якісь там сентенції, все таке, і там вже трошки воно, ну, ви відчуєте, що є різниця, є різниця. Ростам, скажіть, за що треба лишати громадянства України в Криму? Ну, дивіться, я взагалі сторонник дуже радикальних мір відносно цього. Я вважаю, що громадянство, окрім тих, хто народилися вже в незалежній Україні, повинно бути тимчасово, у всіх воно повинно бути забрано. Ну, зрозуміло, щоб не було ніяких там ускладнень побутових, у людей повинно бути одразу там видно жительство, да? Чи як це правильно сказати. От. І всі повинні знову його отримувати усвідомлено, а не просто на халяву впало. Був громадянином Радянського Союзу, став громадянином України. Здавати екзамен на мову, на знання історії, на повагу, скажімо так, до цієї
культурних традицій, все, і тоді це вже буде інше. І через присягу. Людина повинна приймати присягу. Молодь, котра навіть народилася, громадянство залишатися не повинна, але присягу приймати повинна. Тоді всі ці руські мири, Малоросії, все ці діла зовсім буде по-іншому. І тоді, чому в Америці ти заповняєш анкету, ти пишеш, що ти там не був комуністичної партії, не був нацистської партії, все, і все, і ти підписуєш, а над твоїм підписом таким дрібним шрифтом написано, що якщо ви збрехали в чомусь, держава Сполучені Штати Америки за собою залишають право позбавити вас громадянства. Все, саме так люди повинні пройти через цей процес. Тоді, коли хтось підняв незрозумілий прапор, якого у нас не існує в переліку, да? Ця людина може бути позбавлена громадянства і навіть депортована. Все. А ну все впало на халяву. У вас неправильно було з самого початку все організовано. Це мрія всіх чесних українців, щоб казнокради відбували покарання на каторжних роботах без вихідних. Ну, один вихідний в них повинен бути. Бо там всі будуть верещати по всьому світу, які ми фашисти, да? Чи як там кажуть на сході. Києві зараз неділя. Я вас поздравляю. В мене, мабуть, вже теж почалась. Погано видно, ну, як є. Цікаво, читайте нам про свободу. Ну, я сказав вже, що я... Ніколай Циня пише, демагог уже ситий. Ну, демагог, это как Ван Гог, только Дима Гог, да? Я так понимаю. Ну, треба, може, ну, для початку навчитися, ну, навіть якщо ви вже російською, то хоч, ну, грамоті якісь, да, елементарні, бо це як, ну, якийсь Петроград і матрос цим штиком, і мандати накалувати, воно читати не або писати. Демагогія, Ніколай Циня. Демагогія, демагог. Скільки слов, ужас один. Окей. Як його тут забанити? Блін, вони знову апдейтили цей софт. Я натискаю, і в мене тільки лайки або дізлайки. Так, ладно. Поживи, я тебе потім вб'ю, як таракана. Як таргана пришльопну вже після етеру. Да что вы его слушаете? Такому, как этот умник, нужна аудитория. Или лучше сказать, свободные уши. Ну, звісно, а що, я ж не буду ж сам собою, там, лівою рукою. Ну, Ніколай Циня. Це справді твоє прізвище, то це просто цирк якийсь. Слухай, так треба прізвищу своєму відповідати. Циня, сховайся. Та нехай попригає. Порохоботи путіноїди. Казак, тобі не надоело слушати глупості вже 4 роки. Це якийсь з моїх цих, ну, прихильників, які на щось образилися, там, да, десь там щось сказав йому. І це біжить, створює фейковий аккаунт і починає розказувати. Ну. І сентенції навіть одні і теж. Ну, слухайте це, що вам залишилося робити. Ну, так. Да. Люди слухають, ми тут спілкуємося. Ти прийшов сюди, тебе ніхто сюди не звав. А чого ти прийшов? Іди. Синя Ніколай Петрович, 67-го року, Миколаїв, Кругова, 47. Нічого собі, яка інформація пішла. Глупость говорят, глупость делают, глупость окружает. Ні, ну хоч розвага якась, а то я вже щось бубню таке вже, ну. Я устал бояться. Так ти ще й боягуз. Так, ну це була така пауза у нас для відпочинку. На кома слово провокація.
Ціня, ти хоч знаєш, що таке провокація? Що таке провокатор? Ти знаєш, ні? Чи ти так звик, як більшовики навчили, так ти і повторюєш. Ну, ясно. Так, громадяни Миколаєва. До речі, у нас Ігор Блажко є в Миколаєві. Я думаю, він з Цінею піде на адресу і розбереться з ним дуже швидко. Блін, ну не знаю, як його заблокувати. Він тут, він такий як тарганчик маленький. Я от натискаю, тільки можу якийсь дізлайк. Якась теж маячня. Якось воно тут щось змінилося. Якийсь апдейт пройшов. Раніше так легко було. Натискаєш і все, він заблокований. Тяжкі жнива, Рустам, а ти май терпіння. Да, ну. Американський закон не забороняє подвійне громадянство. На жаль, наша влада цього не розуміє. Громадяни, які одержали інше громадянство, ніколи не повернуться на батьківщину. Ну, слухайте, міняється законодавство, люди повертаються. Люди взагалі повинні, я вважаю, вільно пересуватися світом, і де їм зручніше. І, повторюю, українці – це глобальна сила, і не використовувати. Ну, це якими тупими треба бути? Це чисто був популізм. От те, що у вас називається популізмом. Да? Прийняти в Конституції статтю, що не дозволяється там подвійне, наприклад, громадянство. Причому написало подвійне. Тобто Коломойський побіг, зробив потрійне, і вже Коломойський у нас чистенький. Розумієте? Ну, ідіотство. Це просто ідіотство. А ви подумали, ну, зачекайте, ну, ви подумали про тих, ви ж робили це, коли отримували незалежність, да? Ви подумали про тих, хто виїхав, хто дисидентами політичними був, чи ще щось, да? Ці люди згубили це громадянство, їм вже інше надали. Як вони повернуться, як вони можуть приймати участь в суспільному житті країни? Ну от хто це придумав, хто писав цю статтю? Зато написали, щоб душі було, серцю тепліше, да? Отакі ми виняткові, да? Ми такі виняткові, ніяких там інших громадян нам не на. Да? Американці, будь ласка, подвійне, будь ласка, немає ніяких проблем. У США в неділю траки також мають заборону, як в Унії? Ні. Ніякої заборони тут немає. Ви що думаєте, я тут буду добу сидіти? Ні, а воно поснідую завтра вже, зараз ніч. І поїду собі. Як це? Ви що? Щоб тут все зупинилося на добу. Такого тут не буває. Це не Європа ваша, бухгалтерський учет. Бюрократи. Ні. Тут все працює як годинник. Як буде з мовами нацменшин, наприклад, венгерською та іншим? Будь ласка, кому цікаво, хай вивчають. Яка проблема? Але і ти в якусь державну установу працювати, ну, ти повинен володіти вільно українською мовою, правильно? Рустам, зачем такі радикальні дії? Лишення всіх гражданства. Почему нельзя этот процесс сделать постепенным по мере принятия гражданства 16 лет? Ну, для початку ж треба вичистити ці конюшні якось. Ну, слухайте, ну, люди займаються... Ну, слухайте, Захарченко, громадянин України, в нього паспорт України. Олександр Захарченко, громадянин України. Мочанову показував паспорт, Мочанов мені розказував. Ну що, ви знущаєтеся чи що? Всіх нафіг позбавити. І все, за півроку всі, кому треба, отримують громадянство назад. Коли в кого буде час, підготувався до екзамена, пішов, здав екзамен і все. Але підписав бумажечку, де написано дрібними буковками, да? Літерами написано, якщо ви збрехали, то держава Україна позбавить вас громадянства і, можливо, навіть депортує. І все. І все, і ти спиздець. І вже ДНР не помашеш. Без наслідків. А зараз, будь ласка, махай. Тан поїхав, постріляв, сафарі. Я вибачаюсь. Вам не подобаються мої радикальні засоби? Я вибачаюсь. Якесь бидло стріляє наших хлопців.
Подивіться на цю стрічку в Фейсбуці. 18 років загинув. 19 років загинув. Якийсь там алкаш цей сраний в ці порвані майки стріляє наших хлопців, а потім знімає шеврона, сідає в машину, їде в Київ, да, там насолоджується життям. Ні. Радикально це вам здається? Це у вас рабський інстинкт, позбавляйтеся. Ніхіра собі радикальний. Та тільки так. І хай хто хоче там жаліється в ООН, там, в Гаазький трибунал, так званий, якого навіть не існує. Будь ласка, права людини, хай кажуть, і все. Там жодного права, лише не можна голосувати. Ну, це можна знайти час, коли це між виборами якимись. Так? Бо у вас між виборами, я вибачаюсь, 5 років. Слухайте, ну, дитина виростає, вже в школу йде. То про що тут казати? Всіх нафіг. Кому треба, мене полиште, будь ласка, я готовий йти здавати екзамен з української мови, української літератури, української історії, да, там, державних там установ. І все, дайте мені 2-3 дні, я підготуюсь, прочитаю. Така книжечка дається, як у американців, дається книжечка, все написано. Все, прочитав, пішов, сидить офіцер еміграції, тебе питає, ти з ним спілкуєшся, туди-сюди. Спам'ятали, кому які зірки Голлівуду подобаються, і все. Іди, Рустамчик, ти вже громадянин. Все? Які проблеми? А якщо ти не БНМ сидиш там і думаєш, що ти в Радянському Союзі ще живеш, якщо ти пілотки вдягаєш, ти НКВДшну форму на себе, то вибач, то який ти громадянин України? Да, продовжуй жити, в тебе квартира є, ну живи, але в тебе вид на жительство. І в тебе все, да, ти можеш і те все нормально. Купити, продати, робити, працювати, пенсії, шменці. Але ти не можеш права голосу мати. Ти вже не можеш обирати нікого. Ти не можеш бути обраним. Все. Це дуже просто. Радикально. Нічого собі радикально. На сраці сиділи скільки років, а тепер вам це все радикально. Ні. Це не радикально. Радикально це взяти вогнемет і шевченківський райвідділок на прорізний з вогнемета в усі вікна одночасно, щоб не одно падло не вискочило навіть, скільки людей вони закатували та вбили. Оце радикально. Оце радикально. Оце моя мрія, да? Такий плащ есесовський, такий до п'ят, як в цих комп'ютерних іграх, да? Такий якийсь там противогаз, да? І вогнемет. Ото радикально, то я розумію. А це не радикально, це ви просто не звикли до справжніх заходів. Перл-Харбор розбомбили в Америці, на Гаваях. Все японське населення одразу в концтабори поїхало. Одразу. І це були Сполучені Штати Америки. Да, це сором вважається сьогодні, все таке інше. Але, слухайте, війна – це війна. Наших хлопців вбивають, значить щось треба робити, да? А не поплакали, свічечку поставили і далі пішли сраку цілувати. Ні. Вибачте, я не з цієї породи. Я не з цієї породи. Я так не вмію. І вас навчу, якщо ви, ну, не навчені. Якщо не навчені, значить будемо вчитися. Ну, а що робити? Хочете, щоб нація була незалежна, державна, да? Соборна, самостійна. Значить, треба деякі навички для цього набрати. Поки що, ну, конкретно, що я бачу поки що провінцію російську. Ображайтесь, не ображайтесь, але поведінка, особливо всіх державних установ, ну, типова російська провінція. Навіть посла не відкликали. Це скільки треба кричати про агресію Росії, це треба зустрічати журналіста з Deutsche Welle, сидить це падло Клімкін, да? Це радянський сука, випускник, да, московського вузу, сидить і «Welcome to country that fights Russian aggression». А при цьому посольство в Москві працює. Той журналіст подивився на нього, думає, блядь, чи воно придурене, чи воно якесь хворе, чи що з ним не так. Агрешен? А як у вас посольство тоді працює? Дипломатів, може, треба назад забрати додому, розірвати дипломатичні відносини з країною-агресором. Що це взагалі за логіка така? А, звикли до подвійних стандартів, да? І жопку сісти, і рибку з'їсти, да? І все зробити? Ні. Держава, нація починається з принциповості. Так що нафіг. Я не боюсь втратити українське громадянство за таких умов.
Абсолютно не боюсь. Приїду, здам екзамен, посольство поїду. Поїду в українське посольство, де треба. В Нью-Йорку, там, де завгодно, в Вашингтоні. Здам екзамен. Не сумніваюся, що я його здам. Отримую легально вже своє українське громадянство назад. І все. Тому що я є українцем в своєму серці, в своїй душі, в своїх мізках. А якщо ти, ну, живеш в Україні, розмовляти українську мову не можеш, якщо ти не знаєш історії, там, я не знаю, боротьби УПА, то який ти українець? Ти мешканець України. Ти просто мешканець, це населення, яке залишилось під час Радянського Союзу, ти просто жив на цій території, да? Та й все. Ось тобі видно жительство, живи собі далі. І все. Але державотворені, да? І що, ні-ні, вибач, друже, живи собі. Діти захочуть бути громадянами українськими, підуть, здадуть екзамен, підпишуть бумагу. І все. Отак борються з сепаратизмом люди. А ви як думаєте? Всі депутати мають подвійне громадянство. Да? Там 80% Верховної Ради має подвійне громадянство. Повинна бути справжня демократія. Коли ви кажете демократія, ви іноді плутаєте пані Олена і інші. Багато людей з пострадянського простору демократію плутають з свободою. Ви мали на увазі, повинна бути справжня. Наприклад, свобода, да? Відносно громадянства теж. Бо демократія – це воля народу. А воля народу може бути різною. Може бути воля народу, щоб був Третій Рейх. Це була воля народу. Це була демократія, до речі. Хто не знає, да? Потім вже пішла узурпація після того, як загорівся Рейхстаг. До підпалу Рейхстагу це була демократія, при якої вбивали людей, бойкот єврейським магазинам робили. Все це була демократія. Так хотів народ Німеччини. Зрозуміло? Не плутайте демократію і свободу. Демократія – це не завжди свобода. Це воля народу і державоправління народом. Саме народом. Але демократія не завжди така біла і пухнаняста. Поклонська має громадянство України. Ну, да. Відпочити. Зараз я відпочим, бо в мене 10% батарейки залишилося. Про позбавлення виборчого права? Ні, це не позбавлення виборчого права. Якщо ти не громадянин України, ти не можеш іти на виборчу ділянку, та й все. Причому тут позбавлення права? Ні, ми нікого не позбавляємо права. Ну ти повинен доказати, що ти український громадянин, да? Що ти підтримуєш цю державність, ти підтримуєш це суспільство, ти поважаєш традиції і історію. Тоді ти український громадянин. Якщо ти це до тебе не відноситься, якщо ти сидиш там і мечтаєш «Путін прийде», то вибач. Добре, ми тебе не викинемо, ми тебе дозволимо жити, але ти не будеш українським громадянином. І все. А так всі на халяву отримали, да, а потім вони якісь флаги там понапридумували. Мені дуже цікаво, який бухгалтер цього облік в США, він ще зараз вивчає міжнародні стандарти обліку. Ну, бухгалтерський облік, тут люди сидять, спеціалісти, які якби цим займаються, да, навчаються. Для цього не треба закінчувати виш. Тобто це бухгалтери, які, як вони називаються, я вже не пам'ятаю. Тут вони зараз до 15 цього, чи до 17 квітня всі робили податки, і вони тут сиділи в кожному супермаркеті. Будочка така, і йдеш, і тобі там роблять податки. Я ж кажу, 2 години на рік ти витрачаєш на це і все. Рустаме, як ви вважаєте, чи повинна бути жорстока реакція щодо тих малолітніх покидьків, що знущаються над однокласником українського походження в Кацапі? Ну, дивіться, ну, я вважаю, можна зробити якусь дипломатичну ноту протесту чи ще що. Ну, як ви збираєтесь зробити жорстку реакцію відносно підлітки на території Росії в російській школі? І те, що він українського походження, ну ви ж не знаєте, може його і били теж українського походження. Там кожен третій мешканець Росії українського походження, якщо ну, хтось цього не розуміє або не знає. Генерали, які планували захоплення Криму, вони там кожен третій українського походження, навіть з українським прізвищем, розумієте? Тобто, як, ну, треба ж розуміти, що реально можна зробити, а на що просто, значить, тоді не звертати увагу, тому що
всі ці спроби будуть просто смішними. Пане Рустам, чому за кордоном та й у нас в Україні така дорога медицина? Стоматологія, репродуктивна медицина, ліки, операції. Невже в ці хімри речовини такі дорогі? Чи можна нам тут так здається, бо міряємо своїми пенсіями і зарплатою? По-перше, міряєте своїми пенсіями і зарплатою. По-друге, зуби у вас в 10 разів дешевше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Я зуби свої всі, коли мені треба, роблю в Україні. Зуби у вас дуже дешеві, робіть, поки є така можливість. От, в Сполучених Штатах ще більше дорогі. Ну, дорогі із-за стандартів, регуляцій, і тут кожний лікар мультимільйонер. От, вони дуже висока оплата. Тому я ж кажу, я не зовсім за американську систему, я за канадську більш систему. Але і також шалені гроші йдуть на дослідження. Наука медична, американська, вона попереду цієї планети. Шалені гроші в них є на те, щоб боротися, і штучні серця в Тюсені, в Аризоні, перший раз в світі було вставлено. І, ну, дуже-дуже велике відкриття, і ця вся наукова база, і всі ці регуляції, і всі ці, тут, як людей захистити, і все таке інше. Ну, важко це все передати, це багатотрильйонний комплекс. І завжди є робота. Так що це величезна індустрія, і тому треба готуватися до того, що вона дешевою не буде. Треба думати про те, щоб підняти заробітки українського населення, вивести зовсім на інший якісний рівень. Все. І тоді ця медицина, вона все одно буде дорога, вона повинна бути страхова. І я вважаю, що частина, отут же треба лівацьке трошки, так як в Канаді, тут же треба трошки комуняцьке. Тобто, самі необхідні, якби, медичне обслуговування повинно бути все ж таки за кошт усіх платників податків, тобто державне. Все інше – медичне страхування. Так, вітаю, вітаю всіх. Так, все, будемо закінчувати. В мене, я не знаю, скільки в мене часу, до речі. В мене 4:36 ранку, нормальний номер. Ну, не спалося, зараз буду зато спати. От, я вам дякую за те, що ви приєдналися до ефіру. Нас порозважав цей, не пам'ятаю навіть його прізвище, дуже смішно. Прийшов, щось таке дуже, він думає, що він щось дуже розумне сказав, але ми, давайте всі його будемо якось, як це, не зневажливо, а так, знаєте, і не зверхня, ну, давайте його пожаліємо, побажаємо йому, щоб він став більш розумним, якось вийшов з цього-всього. От. І я вибачаюсь перед тими, хто тільки приєднується до ефіру, ефір зараз закінчується, але ви можете продивитися його в запису. І він був нічому такому важливому, але все ж таки ми маніфести трошки проглянули націоналістичних сил України. І я свої враження і свою оцінку дав, з чим я погоджуюсь, і що я повністю заперечую, вважаю це неправильним. І також деякі інші діла. Все, дякую вам. В мене це, як називається, не добраніч, а добраранніч. Добра ранок, чи щось таке. О. Тобто, а вам гарного дня, і ми з вами зустрінемося незабаром.